Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сьогодні заявив про два можливих сценарії розвитку війни на території нашої держави. І я зараз зацитую. По суті, є два можливі сценарії, каже Столтенберг. Перший – союзники НАТО зможуть мобілізувати достатньо підтримки, Україна зможе відбити більше територій. Другий сценарій – ми не зможемо цього зробити. Є реальний ризик, що Росія захопить ще більше територій, і ми будемо в ще небезпечнішій ситуації. Ну, в принципі, з одного боку, все доволі просто, але з іншого боку, коли з вуст очільника НАТО лунає інформація про те, що, ну, скажімо так, вони розглядають сценарій, коли не зможуть мобілізувати достатньо сил та ресурсів для допомоги Україні. Це насторожує. Зокрема, і про це будемо сьогодні спілкуватися. Усім доброго вечора. Це проект «Говорить Великий Львів». Традиційно щочетверга о цій порі стартуємо і кажемо вам «Слава Україні!». Дякуємо, що ви долучилися до нас у цій трансляції. Поставте вподобайки цьому відео. Це важливо для Ютубу, аби він його поширював активніше. Пишіть свої коментарі також. Будемо їх впродовж етеру зачитувати, звертатися до них, тому цікаво буде вас почути. Віталій Портников традиційно з нами розпочинається ефір. Журналіст, письменник, телеведучий, публіцист і політичний оглядач. Вітаємо вас, пане Віталію. Вітаю. З останньою заявою давайте розберемося Єнса Столтенберга. Зрештою, ви раніше на своєму ютуб-каналі казали, що у Сполучених Штатах далі затримується допомога, і ми розуміємо, що вона місяць, і далі вона відтягується. Про що говорять оці слова Столтенберга? Ми швидше наближаємося до якісної та активної допомоги від наших західних партнерів, чи віддаляємося? Ви знаєте, мені важко сказати, чи наближаємося ми, чи віддаляємося, тому що є цілий ряд різноспрямованих ініціатив. Є ініціатива самого генерального секретаря НАТО про створення фонду 100 мільярдів доларів, яку зараз обговорювали на саміті НАТО. Ми знаємо, що не всі міністри закордонних справ країн-членів НАТО погодилися з цією ідеєю. Однак сам факт того, що вона вже зараз обговорюється як реальний варіант створення такого фонду, це вже непогано. З іншого боку, є проблеми з американською допомогою, це теж не нові проблеми. Я не знаю, як буде розглядатися ситуація в Конгресі, коли почнуть розгляд тих пропозицій, з якими може виступити Майк Джонсон, чи будуть ці пропозиції схвалені. Будемо сподіватися, що рано чи пізно, хоча я не можу це гарантувати, звичайно, як і ніхто інший, Конгрес все ж таки проголосує за виділення грошей для України, і що це буде, там, мовно кажучи, там, наприкінці квітня, на початку травня. Хоча ви абсолютно праві в тому, що за великим рахунком ми можемо просто цієї допомоги не дочекатися. Що головною ідеєю Конгресу буде затягувати ситуацію республіканців в Конгресі до президентських виборів Сполучених Штатів. Це теж може бути. З іншого боку, є ініціатива Еммануеля Макрона, яка продовжує обговорюватися про те, що французькі війська можуть, чи війська якоїсь іншої країни, чи НАТО можуть з'явитися на території України. Ми бачимо, що Кремль це дуже сильно цікавить. Вчора була, здається, розмова міністрів оборони Франції і Росії. Перша така розмова за півтора роки. Вже той факт, що вони між собою розмовляють на цьому тлі, говорить, що в Москві занепокоєні цими можливими діями Парижу, якщо ці дії взагалі будуть. Що ця історія із стратегічною невизначеністю, вона так чи інакше дає свої результати. Хоча ми бачимо, що з боку інших партнерів Макрона і президента Байдена, і канцлера Шольца, якраз є абсолютно інша ідея, що не має бути ніякої невизначеності, а має бути визначеність. Що ніякого прямого конфлікту НАТО і Росії бути не може. І що не можна здійснювати жодних кроків, які призвели до такого конфлікту. Це теж реальність, з якою потрібно рахуватися. Тобто зараз багато таких моментів. З іншого боку, ви знаєте, я досить спокійно ставлюся до слів, що якщо ми дамо більшу допомогу, то Україна зможе звільнити ще частину своїх територій. А якщо не дамо допомогу, то Україна може втратити ще частину своїх територій. Тому що мені завжди цікаво, а далі то що? Я це питання задаю з 2022 року. А далі то що? От ми звільнили частину своїх територій. Західні політики завжди казали, ну як, почнуться перемовини з Росією, в якій Україна буде в сильній позиції. Ну, українські війська звільнили Херсон, обласний центр, регіони, який записаний в Конституції Росії. Українські війська звільнили значну частину Харківщини, окуповану росіянами. Я вже не кажу про звільнення півночі. І що, почалися переговори, і ми у них були в сильній позиції? Тепер уявимо собі,
що росіяни там захоплюють якусь частину нашої території. Сподіваюся, що це не відбудеться. Будемо вірити в те, що Збройні сили України можуть зупинити цей російський наступ, якщо він розпочнеться. Що від цього відбудеться? Що відбудеться перемовини, в яких Україна буде в слабкій позиції, та нічого не буде. Як не буде перемовин, в яких Україна в сильній позиції, так не буде перемовин, в яких Україна в слабкій позиції, тому що Росія не бажає жодних перемовин. Росія бажає одного – продовжувати війну на виснаження, призом який буде сама Україна як така, ліквідація української державності. Тому я абсолютно не розумію самої постановки питання. Наші союзники мають врешті-решт визначитися з тим, чи хочуть вони, щоб українська державність зберіглася, чи хочуть вони, щоб Росія перемогла в цій війні і відтворила свою державність в рамках Радянського Союзу 1991 року. В разі зникнення України з політичної мапи світу це буде зробити набагато легше. Набагато. І я вже не кажу про те, що результатом цього буде створення російської зони впливу на половині європейського континенту. Я вам це теж гарантую. Просто. Якщо вони цього не хочуть, значить треба зрозуміти, що від українських збройних сил і від того, чи зможуть вони звільнити 5 міст на Донбасі чи 10 міст в Криму, чи навпаки, що вони залишать 3 міста на Донбасі чи 2 міста на півдні України, не залежить, як закінчиться війна. Це неправда. Війна залежить від політичної волі Заходу, від готовності Заходу надати нам гарантії безпеки. Не буде цих гарантій безпеки, війна буде продовжуватися стільки часу, я це багато разів вже пояснив, скільки у Росії буде достатньо економічних, воєнних і демографічних можливостей. І війна закінчиться тоді, коли у Росії цих можливостей не буде. Але виникає завжди питання, наскільки у України буде достатньо демографічних, економічних і воєнних можливостей, щоб дочекатися виснаження Росії. Якщо на Заході вважають, що вистачить, тоді можемо грати в цю гру і дочекатися цього моменту. Звичайно, по обидва боки кордону, чи там лінії зіткнення, я вам чесно кажу, вже буде вже пустель, в якій буде важко жити і українцям, і росіянам. Ну, Путіна це не обходить, нас обходить, але це таке, це просто Захід має усвідомлення. Але це можна так собі уявляти розвиток подій. А як ви гадаєте? Росіяни хочуть виснажити Україну, а ми будемо українськими руками виснажувати Росію. Але якщо все ж таки хотіли б, щоб Україна зберіглася, щоб українська нація на цій території зберіглася, щоб були засади для відновлення міжнародного права, хай через 50 років. Але були, ви знаєте, які передумови для того, щоб відновилося міжнародне право? Щоб існувала українська держава. Тому що якщо не буде української держави, чи вона буде частиною союзної держави Росії і Білорусі, не буде ніякого міжнародного права. Ба більше, такій державі можуть повернути Крим з Донбасу. І от вам все міжнародне право буде відновлено самою Росією. Тільки Україна буде фейковою державною організацією. Так теж може бути. Тому, якщо, скажімо так, якщо на Заході хотіли б, щоб зберіглася суверенна Україна, яка наполягатиме на збереженні міжнародного права, тоді Захід має ухвалювати якісь нестандартні рішення. Якщо Захід не готовий ухвалювати нестандартні рішення, хай нам не розповідають, що результати цієї війни залежать від того, що буде відбуватися в тому чи іншому регіоні України. Якщо поглянути на мапу Європи, як ви гадаєте, наскільки Європа одностайна і які країни є проблемними? Тому що ми розуміємо, для нас проблемними, їхня позиція проблемна, тому що ми розуміємо Макрон, але чекаємо, умовно, таких самих дій від Шольца. Ми їх не бачимо. Кулеба каже, що Німеччина шукає патріоти. Це добре. Як Європа взагалі на цю ситуацію дивиться? І наскільки сильні позиції Російської Федерації? І де тонко? Де вони можуть прорвати оцю позицію? Я вам можу відповісти на це питання. Європейські країни діляться на три групи. Є група країн, яка усвідомлює, що Європа знаходиться у передвоєнному періоді. І що потрібно пручатися Росії в її намаганні перетворити цю ситуацію на воєнну. Це Польща, і про це відкрито говорить Дональд Туск. Це Велика Британія, і про це відкрито говорить британські політики. Сьогодні є стаття міністра оборони Великої Британії пана Шарпса про передвоєнну історію. Це Франція, судячи з зусиль президента
Макрона. Це Німеччина, до речі, судячи з заяв міністра оборони Німеччини пана Пісторіус. Всі ці країни, вони не однаково реагують на ситуацію, але вони розуміють, що вони фактично знаходяться у передвоєнному періоді. Це країни Балтії, Чехія. Є інша група країн. Її лідери вважають, що Європа знаходиться у передвоєнному періоді, однак домовлятися потрібно з Росією. Вони теж знають, що це передвоєнний період, вони не ідеалісти. Це Угорщина прем'єр-міністра Орбана. Це Словаччина прем'єр-міністра Фіцо. Я б навіть сказав більше. Ці країни перші, що зрозуміли, що мова йде про передвоєнний період. Раніше, ніж інші зрозуміли. Однак зробили висновок, треба домовлятися з Путіним, щоб війна не торкнулася їхніх країн. Це теж абсолютно зрозуміла позиція. І є третя група країн, які вважають, що війна не почнеться, що Європа залишиться мирною. Ці країни, як правило, знаходяться далеко від потенційного театру воєнних дій. Це насамперед Іспанія. Прем'єр-міністр якої пан Санчес сказав прем'єр-міністру Туску, що не треба говорити про передвоєнний період, бо це нервує людей в Європі. От. Це Португалія, які люди просто можуть вважати, що це дуже далеко від них. І підтримувати Україну, однак не сприймати це саме як передвоєнний період. Ну от. І є багато людей в кожній країні Європи, які можуть притримуватися позиції не своїх політиків. Тобто багато французів чи поляків можуть більше сприймати тези прем'єр-міністра Санчеса, ніж власних лідерів. Багато угорців можуть сприймати тези своїх лідерів опозиції, які вважають, що не треба домовлятися з Путіним, більш серйозно, чи багато словаків, ніж тези прем'єр-міністрів Орбана і Фіцо. Так що можна ділити не тільки по країнах, але й по громадянам. Але позиції три. Ось за цими трьома позиціями буде розвиватися ситуація на європейському континенті. Тепер давайте подивимося, як ця ситуація зміниться в разі перемоги Росії в війні. Ви ж розумієте, що велика кількість людей і так налякана війною, може перейти на позиції Віктора Орбана. Якщо Росія така сильна, якщо вона здолала Україну, якщо вона виграла у Заходу, який намагався Україну підтримати, то ясно, що вона може і нас здолати. Значить, треба з нею домовлятися. Ось вам ця сфера впливу, яка може утворитися у Європі. Саме тому, що її населення все більше і більше починає боятися війни. Я би все-таки ще повернулася до тих 100 мільярдів доларів фонд, який запропонував Столтенберг сформувати для країн НАТО, для допомоги Україні. Для нас і для нашої аудиторії, можливо, давайте трошки більше про це поговоримо. Про що йдеться? Тобто йдеться про те, щоб гроші забрати від контролю лише Сполучених Штатів Америки, щоб ми не залежали від інколи заполітизованості цього процесу. Так це буде виглядати? Що нам це дасть? Що це змінить у розподілі фінансів і допомоги для України? Це просто створить ще один гарантований фонд воєнної допомоги. Так чи інакше. І абсолютно очевидно, що якщо це дійсно станеться, то це буде важливою частиною воєнної допомоги Україні. Тому що це буде гарантовані гроші. За них не потрібно буде голосувати кожного разу в парламентах. Вони будуть в розпорядженні керівництва НАТО, і українська сторона буде з керівництвом НАТО обговорювати те, на що ці гроші витрачати, якого озброєння потрібно. Що зараз необхідно. І це, в принципі, це може бути по 20 мільярдів на рік, але тим не менше, це важлива частина гарантованої фінансової допомоги. І знову таки, можливо, деякі країни утримуються від участі в цьому фонді. Тут ще питання, яка буде процедура його створення. Можливо, там Угорщина не буде вносити в нього грошей. Але якась країна внесе більше грошей, щоб покрити ту долю, від якої відмовилися Угорщина. Ну, скажімо, я кажу. Це буде пов'язано з тим, яку позицію займе більша частина країн-членів НАТО по відношенню до створення такого фонду. Ви якісно і детально проаналізували ситуацію в Європі. Давайте до ще одного політичного центру сили. Речник МЗС Китайської Народної Республіки Ван Вэньбин сказав, що в Україні, по-перше, він назвав повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави українською кризою, що нас десь має насторожувати, але далі. Цитата: у політичному регулюванні не повинно бути переможців і переможених, натомість має панувати мир. Китай продовжуватиме відігравати конструктивну роль для досягнення цієї.
цієї мети. Якого миру? Про який мир говорить Китай? На чиїх умовах? Ну і також він наголосив на тому, що вони не воюють на жодній сторін, нікого не підтримують. І чому важливо от Китаю постійно зберігати цей нібито нейтралітет? Нейтралітет Китаю дозволяє йому підтримувати особливі стосунки з Російською Федерацією і допомагати реалізації її політичних планів. Але я вам хочу нагадати, що ми самі весь час затягуємо Китай у мирний процес, вигадуючи собі історію, в якій Китай може вплинути на Росію, щоб вона відмовилася від подальшої війни. А у Китаї може бути інше уявлення про світ. Ну, тобто, якщо ми хочемо, щоб китайська делегація була учасником глобального саміту миру, то, ну, принаймні, про це говорить китайська преса, я ж це не вигадую, то китайці вимагають, щоб там на цьому саміті була російська делегація. От вам теза про переможців і переможених. Китайці вважають, що про мир Україна має розмовляти з Росією, а не з Францією чи з Китаєм. А функція Китаю – це забезпечити можливість такої розмови. От, умовно кажучи, що може зробити Китай? Він може переконати російську делегацію, що вона погодилася на участь в якомусь там саміті миру. Він може поговорити про те, щоб цей саміт перенесли, скажімо, з Женеви в якусь іншу столицю, яка буде влаштовувати Росію. Якщо ми не хочемо такого розвитку подій, значить ми маємо не морочити собі голову з китайськими зусиллями. Якщо нам так важливо, щоб Китай приїхав на цей форум і послухав наші пропозиції по миру, які вважаю абсолютно справедливими і вивіреними, питання тільки, як їх реалізувати, то Китай буде наполягати на своєму баченні ситуації. Я не бачу тут нічого особливого. Плавно рухаємося до ситуації у Російській Федерації. Там були деякі виступи Путіна, але я би хотів все ж прокласти місток через, знову ж таки, Сполучені Штати Америки. Сьогодні з'явилася інформація, що безпековий аналітик Колбі Бадвер у соцмережі X написав, що Майк Макколл, член Палати представників США, каже про те, що радник з нацбезпеки Байдена Саліван вважає, що Росія може завдати першого ядерного удару по Сполученим Штатам, якщо Україні буде надана надто велика військова допомога. Ну, тут складно гадати, чому так мислять американці. А як ви гадаєте, може наважитись Путін на таке? Я думаю, що конгресменам варто було подумати про себе, а не про радників президента Сполучених Штатів. І подумати, чого вони не можуть вирішити питання про допомогу Україні. Коли політик, який є республіканцем, який не може переконати власного спікера в тому, що він поставив на голосування питання про допомогу Україні, який не може вирішити питання про те, щоб Палата представників проголосувала за той законопроект, який вже був схвалений Сенатом, в тому числі і сенаторами-республіканцями, починає розповідати пропозицію помічника президента США, нічим не підкріплені, до речі, слова, то в мене є питання виключно до пана Маккола, а не до пана Салівана. Ну, тобто, по суті, вони нагнітають для себе, виправдовуючи. Президент Путін на колегії з Міністерства внутрішніх справ багато чого наговорив цікаво, і аналітики виокремлюють одну його фразу, що Росія перебуває у складному періоді своєї історії, і це всім зрозуміло. Після розпаду СРСР наші геополітичні недоброзичливці поставили собі за мету дознищити Росію і підпорядкувати собі те, що залишиться. Що хочуть знищити у Росії, незрозуміло. Це вже від мене ремарка. Далі цитата Путіна. Впевнено говорю про це як колишній керівник ФСБ. Хтось хоче реваншу за невдалі походи Гітлера та Наполеона. Чи переводить цим такими фразами Путін для Російської Федерації, як вони кажуть, спеціальною воєнною операцією, в інший формат? Ну, вочевидь, хоче. Ну, мені здається, це і так інший формат. Спеціальна воєнна операція на території України, так звана, це частина плану по відтворенню кордонів Радянського Союзу, як я вже неодноразово говорив. І те, що говорить Путін, воно підтверджує цю думку. Що от вони скористалися розпадом Радянського Союзу, тобто розпадом Росії, щоб підкорити собі території, які по праву належать Росії, а саму Росію зробити залежною від Заходу. Зараз складний період в історії Росії, якщо вам перекласти з путінської мови на людську, коли Росія повертає собі колишню велич, виправляє помилку 1991 року. Це ж завжди важко, коли повертаєш своє, яке відібрали в тебе окупанти, агресори, інтервенти,
які контролюють, які замість однієї великої Росії створили на її території цілих 15 держав незрозумілих. Ну, щастя, як вони там кажуть, що зберігли ядро державності, щастя, Російську Федерацію, ядро. І ось це ядро зараз повертає собі все, що було втрачено. От вам вся ідея складної ситуації. Нічого нового я тут не бачу. А як це б'ється? Часто говорять. А як це отакі, знаєте, заяви самовпевнені? Мені здається, що там такими заявами президент Путін своєму народу хоче сказати, що ми рано чи пізно досягнемо своїх цілей. От як він бачить завершення, от якщо б вони раптом цього досягли, як він бачить свою подальшу інтеграцію в світову політику? А в чому проблема з інтеграцією в світову політику? Якщо вони цього досягнуть, то Росія стане політичним куратором Європи. Я вас переконую, знову-таки, що більшість виборців проєвропейських країн, багатьох, буде голосувати за цих політиків, які будуть обіцяти домовитися з Росією. І я вже не кажу про те, що Путін і так інтегрований в світову політику. Він має контакти з лідерами Китаю, Індії, Бразилії, Південної Африки. БРІКС розширюється. Просто росіяни зробили свій вибір, що вони не на Заході, а на Сході. Це їхній політичний вибір на сьогоднішній день. Але вони можуть повернути собі впливи на Заході, якщо вони переможуть нашу країну і перетворять її на частину Росії, і створять собі цю нову союзну державу, так звану, тобто нову Російську імперію. Я вас переконую, що вплив Росії на європейські процеси посилиться в рази. І я тут абсолютно спокійний, тому в цьому плані. Ну, Радянський Союз не визнавали після перемоги більшовиків, спочатку Радянську Росію, потім Радянський Союз, ну, років 20. Ну, не будуть визнавати Росію на Заході в її нових, так мовити, надбаннях і кордонах 20 років. Але якщо вона збережеться надбання, ну так рано чи пізно визнають, як визнали комуністичний Китай, як визнали Радянський Союз. Так що я не бачу жодних проблем, я думаю, що Путін не бачить жодних проблем з інтеграцією світову політику. Наша задача просто, щоб цього не відбулося. Давайте не думати, як нам співчувати Путіну і думати, як він інтегрується в світову політику. Давайте думати, як зберегти на політичній мапі світу Україну. Чи можуть бути у них проблеми з мобілізацією? Президент Володимир Зеленський заявив нещодавно, що Росія до 1 червня мобілізує 300 тисяч нових людей до російського війська. Чи наскільки це для них буде, знаєте, для суспільства російського безболісно? Ви знаєте, я не знаю, про які цифри взагалі говорить Володимир Зеленський. Якщо мова йде про обов'язкову мобілізацію строковиків, то це не має ніякого значення, тому що вони не воюють в зоні спеціальної воєнної операції. І якщо мова йде про якихось нових людей в зоні спеціальної воєнної операції, то я не знаю, наскільки їм зараз потрібно там 300 тисяч, це залежить від їхніх воєнних планів, тому що вони можуть їх мобілізувати, але цих людей ще потрібно вчити або використовувати як гарматне м'ясо при якихось наступах. Так що я не знаю, про які саме цифри говорить Володимир Зеленський, про яких саме людей, про строковиків, про нестроковиків. Які у вас немає такої інформації. Мобілізація в Росії має насамперед великий матеріальний імпульс, я маю на увазі, коли ми говоримо не про строковиків, тому що люди, які мобілізуються, вони отримують досить великі гроші від держави. Це проста тактика. Спочатку робити людей бідними, позбавляти їх будь-яких соціальних перспектив, будь-яких можливостей розвитку, а потім пропонувати їм гроші за те, щоб вони послужили в російській армії, стали гарматним м'ясом на фронтах в Україні. Ну, це тактика, вона спрацьовує, я не знаю, які з нею можуть бути проблеми, але це виникає питання, скільки реально людей дійсно зараз хотіли б мобілізувати росіяни на нову стадію цієї війни. Про це, я думаю, не знає зараз ніхто. Ми дуже часто про це говоримо, намагаємося зрозуміти. От сьогодні з'явилася інформація від наших західних партнерів, що там близько 10% нафтопереробної галузі українцям вдалося вивести з ладу Російської Федерації. Ми знаємо про тисячі, сотні тисяч загиблих, які втрачають Російська Федерація, або тими, які вибувають з фронту як потерпілі. Ви зараз можете уявити, ми ж часто про це говорили в різних ефірах, і на початку війни навіть Залужний зізнався, що він десь помилявся, сподіваючись на те, що там загине якась певна кількість російських солдатів, і росіяни відступлять. Зараз є загиблі, зараз є втрати нафтопереробного комплексу. Ви бачите оцю, скажімо так, перспективу, що для них може стати занадто, щоб продовжувати активні бойові дії для Російської Федерації? Ви знаєте, я коли почув цю фразу генерала Залужного, що він сподівався, що
якщо Росія втратить багато людей, то вона зупинить війну. Я, чесно кажучи, порадувався. Тому що я побачив, що з'явилася вже велика кількість людей, навіть на рівні головнокомандуючого Збройними силами України, які взагалі не знають і не розуміють Росію. Які живуть просто в іншому світі, в іншому цивілізації, в інших цінностях. Тому що ви розумієте, що жодний військовий, який би був вихований в радянських і російських воєнних традиціях, навіть однієї секунди би не думав, що якщо загине велика кількість людей, треба припиняти війну. Це просто навіть... Тобто мені навіть це на думку не спадало, як людина, яка там багато років прожила в Росії, там знає російську воєнну історію, кількість жертв – це точно не привід для того, щоб зупиняти війну. Скільки б їх не було. Ну і весь міф про Другу світову війну, він базується на знаменитій фразі, яку точно висловив російський поет Булата Коджава. Нам потрібна одна перемога, ми за ціною не постоїмо. Пам'ятаєте цю пісню з фільму «Білоруський вокзал»? От в мене є дитячі спогади, які зі мною на все життя залишився. От ми там сиділи з родичем, і був мій покійний вже родич, мій дядько, який пройшов всю війну. Ну, правда, людина не радянських поглядів, він репатріювався потім до Ізраїля. Справа не в тому, він був фронтовик, який служив з першого до останнього дня. І коли він чув цю пісню, його починали теліпати. І він мені казав, я на цьому, які сволочі, блін! Які вони мерзотники, що значить за ціною не постоїмо? Це означає, що їм було абсолютно плювати на людей. Що вони просто не цінують людське життя. Всі ці радянські офіцери і всі ці радянські поети, які це оспівують, вони мерзотники. Як може людина так говорити? А це була звичайна радянська пісня. Ніхто не відчував ці пісні, окрім людей, які там помирали. Скільки в цьому ницості? Тому що за ціною не постоїм, це означає, вб'ємо наших. Скільки потрібно? Немає значення, хай гинуть. Це російська психологія. Тепер щодо економічних втрат. Я думаю, що серйозно про економічні втрати можна буде говорити, якщо буде можливість знищувати російську інфраструктуру за допомогою ракетної техніки. Жодні нальоти безпілотників не можуть знищити економіки як такої. Вони можуть завдати шкоди, але це не критична ситуація. І це теж треба розуміти. Можливо, якщо дійсно в Росії будуть втрачені резерви і вона буде жити на свої заробітки від нафти і газу, російському президенту доведеться просто обирати. Між соціальною складовою і воєнною. Я допускаю, що це може відбутися вже наступного року. І тоді може з'явитися бажання або закінчити війну, або перевести війну більш низької інтенсивності. Не витрачати стільки грошей на війну. Так може бути. Але в принципі, для того, щоб підживлювати і підтримувати цей конфлікт довгий час, у Росії на сьогоднішній день є ресурси, але знову-таки, наскільки ми це розуміємо, я не буду за це відповідати. Тому що, як і будь-якій авторитарній державі, у Росії, знаєте, є брехня, велика брехня і статистика. Ми не знаємо насправді, які є можливості по підтриманню стабільності в цій державі. В принципі, ми можемо вважати, що певний момент виснаження ресурсів, він буде. Але ми завжди маємо пам'ятати, що ми маємо думати, що буде по цей бік війни. Що буде з нашими ресурсами? Для того, щоб ми підтримували наші ресурси. Потрібно, щоб нам допомагало. Пане Віталій, коротка зовсім пауза. Ми зараз долучаємо глядачів телеканалу «Еспресо» до нашого ефіру і продовжуємо з Віталієм Портніковим. Вітаємо усіх на телеканалі «Еспресо». Це проект «Говорить Великий Львів». Працюємо на найбільшому дискусійному майданчику нашої держави, але розпочинаємо наш ефір з розмови з Віталієм Портніковим. Слава Україні усім глядачам телеканалу «Еспресо». Вітаємо у нашому ефірі.
нас також дивляться і на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів». Ми там трошки раніше розпочали, у нас вже триває трансляція, там є запитання до нашого гостя, я от одне з них якраз перескерую. Дивляться нас, окупований Луганськ вітає, приємно. Нам питання Портнікова, на його думку, НАТО так боїться Мордору, що боїться запросити нас до Альянсу? Хіба це не їхня слабкість? Я вважаю, що це об'єктивне побоювання ядерної війни. Ну, воно є. Нічого тут з цим не зробиш. Я впевнений, що це якраз створює для Володимира Путіна ці можливості, яких він мав би не мати. Що Путін, за великим рахунком, блефує ядерною зброєю більше, ніж готовий її використати. Ба більше. Я вважаю, що якщо Росія могла б ризикнути ударом по неядерній державі з допомогою ядерної зброї, то точно, чого Росія ніколи не буде робити, це бити по ядерній державі. Це, до речі, те, що президент Макрон сказав, коли почув погрози Путіна. Ну, вони нам погрожують ядерною зброєю. Ну, у нас теж є. Розумієте, питання ж не в тому, у кого скільки ядерної зброї. Умовно кажучи, французької ядерної зброї на російські проблеми вистачить. І Путін це прекрасно розуміє. Тому він ніколи в житті цього робити не буде. Я вважаю, що шлях до закінчення цієї війни – це запрошення України до НАТО. Принаймні, до локалізації цієї війни. А ідея в тому, що треба просто продовжувати боятися ядерної загрози, це прямий шлях до продовження цієї війни на невідомо яку кількість років. Якщо говорити про наші плани, стосовно плани українського суспільства, стосовно того, як може завершитися війна, от нещодавно соціологічна група «Рейтинг» опублікувала доволі цікаві, як на мене, дані. 45 українців вважають, що після завершення війни Україна збереже території, відсотків українців, які мали під час проголошення незалежності у 91-му році. Ну, з одного боку, начебто високий процент людей, які в це вірять, але, грубо кажучи, в 23-му році, у вересні, про це думало 68% опитаних респондентів. Тобто, крива знижується. Чи означає це, що... Ну, зрештою, президент Зеленський говорить про те, що, ну, якимось чином завершення війни може бути тоді, коли Україна повернеться станом до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Як ви гадаєте, суспільство готове до неприємних компромісів? Я, по-перше, ще раз наголошую, що я не вірю в ніякі неприємні компроміси. Тому що я вважаю, що Росія не збирається з нами йти на ніякі компроміси. І я весь час закликаю, перестаньте розглядати перемовний процес, як якийсь процес, в якому ми маємо на щось погодитися. Так, ніби ми вирішуємо, коли ці перемовини почнуться. Це не так. Росія не бажає жодних перемовин. Вона не бажала їх і тоді, коли програвала території, вона не бажає їх зараз, коли вона сподівається, що вона утримує захоплене і ще щось захоплює. Ця війна може закінчитися без жодних перемог. Я, до речі, відношуся до тих людей, які впевнені, що українська держава буде існувати в рамках своїх міжнародно визнаних кордонів. Я просто не знаю, коли це відбудеться. Тому що я пам'ятаю, що, скажімо, державність Балтійських країн, окупованих 40-го року Радянським Союзом, була відновлена тільки через 50 років. І я дивлюся в рамках такої історичної дистанції. Чи буде Україна міжнародно цілісною? В рамках міжнародного права існувати? Так. Чи побачу я за свого цього життя, навіть якщо я там проживу багато років? Можу не побачити. Більше того, більшість людей, які зараз дивляться цей ефір, можуть це не побачити за свого життя. Як більшість людей, які жили у Латвії, чи Литвії, чи Естонії 40-го року, не побачили відновлення їхньої незалежності. Але їхні діти прийшли за своїми паспортами відновлених громадян Латвії, Литви, Естонії. Так буде з усіма окупованими Росією територіями. За десятиріччя може так бути, а може і раніше. Я цього не знаю. Але ще раз скажу. Я не вважаю, що українське суспільство має готуватися до компромісів. Українське суспільство має готуватися, по-перше, до того, що ця війна, в принципі, може не закінчитися найближчими роками. А друге, що вона може закінчитися без всяких компромісів де-факто. Просто там, де армії будуть стояти, може бути укладено якесь перемир'я за участю посередників, просто тому, що у обох країн, які перетворюються у територію нещастя обидві, тому що це трагедія і не тільки для нас буде, це і для росіян буде трагедія. Чим більше буде війна, тим більше війна буде переміщуватися на російську територію, будуть знищуватися якісь об'єкти, будуть гинути люди. Ця територія вся може стати територією безнадії Росії, України і Білорусі. Вся.
і вона може закінчитися саме тому, що сил у обох сторін не буде далі сил продовжувати війну, що вони будуть змушені зупинитися не просто щоб відновити сили, а просто щоб відновитися якось. Ну, хоча б демографічно відновитися. Ну, ви ж розумієте, що ми знаходимося з вами в непростій демографічній ситуації. Не тому, що люди виїжджають і можуть не повернутися, якщо це буде роками продовжуватися. А тому, що ми змушені зменшувати термін призову. А у нас людей, яким там по 20-25 років, в 4 рази менше, ніж людей, яким по 40 років. І якщо у цих людей немає дітей, вони загинуть на фронтах, в них вже ніхто не народиться. В ситуації, коли у нас і так небагато хто народжується. Так що ми з вами наближаємося до великої демографічної ями. Але і росіяни будуть до неї наближатися, тому що якщо вони будуть кидати своїх громадян гарматне м'ясо, врешті-решт закінчаться представники національних республік, гинути будуть самі росіяни. І Росія теж разом із нами, ми тут в одному човні, з Росією, не Заходом, з Росією, увійде в ситуацію демографічної безнадії. Це при тому, що російське населення і так зменшується. Фактично обидва народи, і народ країни-агресора, і український народ, стали заручниками авантюри президента Путіна. Трагедія очікує обидва народи. Це теж треба завжди пам'ятати. Тому що, коли була Друга світова війна, не тільки ж у радянських людей була трагедія, не тільки у росіян, українців, чи не тільки у французів чи британців, у німців теж була велика трагедія, з якої вони потім виходили шляхом неймовірних зусиль, в тому числі і велика демографічна трагедія. Так що це треба завжди пам'ятати це все. Що ми з вами, не тільки ми з вами, але й країна, яка на нас напала, знаходиться на порозі безодні. І саме тому так важливо, щоб Захід це теж усвідомив. Що ж, чим швидше це закінчиться, на тих умовах, які дадуть можливість українській державі існувати, тому що важлива річ, для того, щоб відновити кордони, потрібна держава, як я вже сказав. Тим більше шансів, що вони врятують не тільки Україну, а вони дадуть шанси для майбутнього і Росії також, якої вони так бояться. Ну і все. Віталій Портников, журналіст, публіцист, був гостем нашої студії. Багато гарних тем і навіть запитань наші глядачі пишуть у коментарях, але мусимо пана Віталія відпускати. Наші гості у великій студії нас уже чекають, але ми обов'язково ці питання зафіксуємо, ми до них повернемося. Вони актуальні будуть і наступного тижня 100%. Рівно 5 років тому ми вперше з'явилися в ефірі. Проект «Говорить Великий Львів» 5 років, в тому числі з глядачами телеканалу «Еспресо». Поки ми переходимо до великої студії, до обговорення з нашими гостями, я пропоную вам згадати ті моменти, найпам'ятніші моменти проєктів «Говорить Великий Львів». Насправді, все було як в іншому житті. Починали до ковіду, до повномасштабного вторгнення, зовсім інші реалії. Приємний, я думаю, це буде приємний флешбек. Вітаємо усіх у новому проєкті телеканалу «НТА» «Говорить Львів. Вибори на межі». Львівщина є стабільна в своїх подобаннях. Вона обстоює національно-демократичні цінності. Я не збираюся рухатися до Москви і не хочу, щоб мене ніхто туди рухав. Якщо вам не подобається, я можу встати і піти. Можете встати і вийти, я вам чесно скажу. Так, ми все зрозуміли, вашу позицію вибачте. Це брехун і маніпулятор. Дивіться, ну, в мене є... Брехун і маніпулятор! Пане, ви не воювали, я вас попрошу. І після закінчення передачі по тому пропагандонному московському зробити коридор ганьби. Російська мова в Україні – це мова окупації, це мова крові, це мова знищення України, абсолютно, це мова геноциду. Україна має бути говорить? Українською, а якою бачите її ви? Гальською? Зараз ми символічно, аби не поранити наших глядачів, спробуємо розламати череп цьому коту українського народу. Це найбільший майданчик Заходу України. Ми вітаємо нашу аудиторію, всіх наших гостей. Ми традиційно працюємо в режимі карантину. В нас нема аудиторії в студії, ми в масках. Ми живемо в історичному моменті, коли Російська Федерація в будь-який момент може бути готова до атаки як на Київ, так і на усю державність України. А тоді ще й уляглася постріляти. І оце отакий фурор произвело. У нас повне вторгнення Російської Федерації під керівництвом Путіна в Україну. Наші Збройні Сили успішно розвивають невеликі контрнаступи практично на усіх операційних напрямках.
завдання цієї орди – це знищення нашої країни. Треба просто воювати і будь-що буде. Ми зруйнували декілька дуже важливих міфів під час цієї війни, які, зрештою, визначає перебіг цієї війни і подальший розвиток. І найголовніше – те, що буде після. Якщо дехто вважає, що війна закінчилася і перемога вже є на нашому боці, це велика помилка. Вони не прийдуть, поки у нас демократія, а у них фашизм. І от так далі, от їм розказують. Ми воюємо! Проект говорить, Великий Львів – найбільший дискусійний майданчик нашої держави просто зараз. З історії України, насправді, вперше я побачив цей сюжет зараз в ефірі. Деякі люди, яких ми виганяли зі своїх перших ефірів за антиукраїнську позицію, вже сидять за ґратами. Дехто втік з України. Це про Коцабу, якщо ми говоримо, якого також в нашій студії, скажімо так. Ну, я думаю, історія всіх розсудила справедливо. І критикували, і виганяли. Ну, а далі повномасштабне вторгнення, справді, про яке нам натякала, в тому числі Ірина Фаріон, яка казала, що російська мова – це мова окупації, і ми зараз це розуміємо, на жаль, набагато чіткіше. Вітаємо гостей у нашій студії. Андрій Гнатуш, капітан ЗСУ, військовослужбовець. Добрий вечір. Андрій Шараскін також з нами. Кіборг, народний депутат України. Голос. Дай Боже. Вітаємо Тараса Батенка, народного депутата України, голову депутатської групи «За майбутнє». Добрий вечір. Оксана Юринець з нами, народний депутат України 8-го скликання, екс-голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Добрий вечір. Віталій П'ясецький з нами, старший сержант, заступник голови сержантської ради 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» ЗСУ. Добрий вечір. Позже, як у нас є в студії народні депутати, хочемо розпочати розмову з тих новин, які ще два дні тому увірвалися в інформаційний простір нашої держави. Президент Зеленський підписав не новий закон про мобілізацію, а правки до попереднього закону, чинного закону про мобілізацію, які передбачили, що тепер будуть мобілізовувати військо з 25 років, раніше було з 27, ну і було забрано пункт обмежено придатний, поки що до кінця не зрозуміло, як будуть працювати ці всі закони, як будуть ті, хто мали оцю обмежену придатність впродовж 9 місяців проходити вищу лікарську комісію. Але тим не менше, пане Батенко, до вас запитання. Вся наша держава живе, і мені здається, що навіть наші міжнародні партнери живуть, вони нам про це натякають, живуть в контексті, що нам потрібно робити якісну, ефективну мобілізацію. Для цього потрібен новий закон. В той же час у парламенті ніяк не можуть домовитися. І взагалі, мені здається, що навіть на тлі цих розмов з'являються чутки про те, що і «Слуги народу» вже якось, ну, я так м'яко хочу висловитися, не до кінця бачить свою роль у парламентаризмі українському. Ну, насправді багато хто говорить, що сьогодні в Україні серед тих кількох криз, які є, є ще парламентська криза. Напевно, що парламентарі її під своїм кутом зору відчувають, громадяни не відчувають, тому що громадяни значною мірою не бачать, не дивляться. Парламент дивляться тільки похабцями якісь там окремі коментування депутатів, тому фактично, як такого парламентського життя в країні немає. Ну, його не видно значною мірою. Але певним чином криза є, тому що слугам треба віддати, треба визнати, ну, достатньо складно проводити ті чи інші законопроекти, тому що вони значною мірою останнім часом можуть мобілізувати, ну, порядка 150-170 депутатів своєї рідної фракції. І тому, відповідно, просять підтримки усього решта залу. Усього решта залу. Раніше, на початку повномасштабного вторгнення, перших півроку, ми взагалі голосували, так би мовити, повний пакет консолідованих. Майже одностайно голосували всі законопроекти, тому що вони були чітко стосувалися фронту, стосувалися війни.
І не було жодних заперечень фактично ні від кого, в тому числі від колишніх ОПЗЖ. Зараз, звичайно, не всі законопроекти прямо дотичні, скажімо так, до сектору оборони, тому що є євроінтеграційні законопроекти, є іншого роду законопроекти, які стосуються енергетичного, економічної складової. Тому очевидно, що багато повернулося бажанням десь проштовхнути ті чи інші поправки, які можуть цікавити певні зацікавлені кола. Одним словом, все це говорить про те, що парламент не має єдності зараз, і очевидно, що це відбувається на результативних голосуваннях. Стосовно того, що ви кажете щодо законопроекту про мобілізацію з 25, то я хочу нагадати про те, що парламент цей закон проголосував ще рік назад, на моїй пам'яті. Саме так. Просто він не був підписаний досі. Ми задавали це питання неодноразово, тому що ми чуємо про те, що є потреба в мобілізації. Я не люблю цього слова ресурс, це не ресурс, це цінність, яку ми маємо сьогодні громадян України, які можуть йти і захищати свою державу. Але зараз, очевидно, є критична ситуація на фронті, з тої точки зору, що у нас є, скажімо, велика нестача військовозобов'язаних, військовослужбовців, які можуть захищати країну на передовій безпосередньо. І, очевидно, головнокомандуючий безпосередньо кілька разів вже до нас звертався про те, щоб ми пришвидшили розгляд питання про мобілізацію. Ми говоримо про те, що лежить законопроект про 25 років, і це було питання такого риторизму, зараз це питання вже президентом вирішене. Наскільки я знаю, це порядка 200 тисяч осіб, можливо, трохи більше. Скільки з них насправді потрапить на фронт, потрапить на передову, говорити важко. Але у всякому разі це молоді люди, які здатні своїм віком, своєю молодістю, своєю енергією допомогти тим бійцям, які сьогодні вже виснажено достатньо довго на фронті з першого дня війни, умовно кажучи, допомогти воювати, але вони безпосередньо мають пройти достатньо добру підготовку, це мінімум 3 місяці в начальному центрі, і це та умова, яку і ми так само ставимо як умову головнокомандуванню Збройних сил України, Генеральному штабу, що без належної достатньої підготовки, без злагодження, яке нові бійці мають прийти, не можна їх кидати на передову. І саме під тим кутом зору ми так само і розглядаємо законопроект про мобілізацію. Ми не хочемо жодним чином депутати блокувати це. Ми чуємо позицію військових, які кажуть, що коли вже, і так далі. Ми знаємо про те, що зараз проведений аудит в армії, за результатом якого виявилося, що достатньо багато людей жодного разу там не були на передовій. І це виявилося, що не все гаразд було в цих питаннях. Я не хочу акцентувати на цю увагу на цих моментах, але хочу сказати, що комітет з питань оборони завершив розгляд усіх поправок по даному законопроекту по мобілізації. Щоправда, я знаю, що він знову десь на днях має збиратися ще щось дозатверджувати. Тут питання тому, що ряд питань все одно зависли в повітрі. Скажімо, зависло в повітрі питання демобілізації. Так? Наскільки я знаю, це питання гостре. Ми ж розуміємо, що якоюсь мірою воно має бути відображене в цьому законі про мобілізацію, але воно не проголосоване як таке. І можливо, що комітет ще буде окремо збиратися і пропонувати свою якусь робочу редакційну версію, яка зайде потім в зал і буде прийнята як компромісна для голосування в цьому залі. Тому на найближчому сесійному засіданні цей законопроект, надважливий для нашої держави, буде поставлений на голосування. Ірина Фріс є з нами на скайп-зв'язку, народна депутатка України, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пані Ірино, вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, добрий вечір! Якщо можете нам більше сказати, на якому етапі зараз розгляд правок до законопроекту про мобілізацію, який взагалі дух панує в комітеті, чи є порозуміння, чи буде цей закон вже скоро в стінах парламенту голосуватися, якраз от з цього розпочали сьогоднішній фактично ефір? Дивіться, комітет станом на зараз пройшов всі зареєстровані до законопроекту другого читання правки, це 4269 правок. Зараз комітет збирається для того, щоб напрацювати редакції комітетських правок, які будуть розглянуті за попередньою інформацією в суботу, і які будуть стосуватися найбільш вагомих і важливих речей цього законопроекту.
це в першу чергу питання звільнення з військової служби або демобілізації. Тобто комітет вже відкинув те, що факт демобілізації під час воєнного стану або звільнення з військової служби, якщо говорити правильно, буде протягом 36 місяців безперервної військової служби за рішенням ставки. Рішення ставки було не прийнято комітетом. Ми вважаємо, що це може здійснюватися за указом президента, тому що він є верховним головнокомандувачем. І саме він, згідно чинного законодавства, має встановлювати строки військової служби. Що стосується питання справедливості і диференціації, або те, в який спосіб будуть обліковуватись ці 36 місяців безперервної служби, то безумовно ми наполягаємо на тому, щоб, наприклад, 18 місяців під бойовими розпорядженнями мали можливість обліковуватись як один день за два, або 100% враховуватись при питанні звільнення, якщо ми вже закладаємо цю дельту в 36 місяців. Разом з тим, на жаль, комітет сьогодні під час засідання прийняв рішення повернутися до перегляду своїх попередніх рішень стосовно деяких норм законопроекту. В першу чергу це стосується перегляду рішення по наданню консульських послуг для українців, які перебувають за кордоном. І мені дуже прикро з цього приводу, тому що було б абсолютно логічним дотримуватись логіки поведінки Комітету нацбезпеки і залишити попередні рішення комітету в силі. Але будемо дивитись, на що ми вийдемо в суботу. Я вважаю, що ця нав'язана фактично норма Міністерства оборони з боку Міністерства закордонних справ є хибною такою, що скоріш буде відштовхувати українців, які перебувають за кордоном, від своєї держави, ніж спонукати їх до якихось дій. Тим більше, що ми отримали відповідь від Міністерства оборони, що вони не збираються їх призивати. Тобто ми говоримо про те, що військовий облік українців за кордоном, так, це необхідна річ, для того, щоб Генштаб і Міністерство оборони мали розуміння, яка кількість українців перебуває за кордоном, які є призивного віку. Але 100% ми розуміємо, що станом на зараз немає механізмів, які б дозволяли застосовувати якісь дії по відношенню до українців щодо примусового їх повернення. Тому всі ці норми, з моєї точки зору, скоріш є хибними, ніж дієвими. Пані Ірино, я от хочу вточнити от коротко, а потім будемо вже з нашим гостям в студії. А які ви бачите дієві конкретні шляхи для того, аби якимось чином спонукати українців, які виїхали, і вочевидь багато хто з них виїхав в перші дні повномасштабного вторгнення, для того, аби вони, ну, тут, знаєте, тут не про службу у війську йдеться, бодай верталися до України, якимось чином знов налагоджували зв'язок з державою не лише ментально, а, перепрошую, територіально. Ну, в першу чергу, це залежить від держави, від того, в який спосіб вона закладає, в тому числі, в мотиваційний пакет фактори, які будуть спонукати українців за кордоном повертатися. Я хочу наголосити, що під час 22-го року, після широкомасштабного вторгнення, значна кількість українців, яка перебувала за кордоном, свідомо поверталася. Але для того, щоб і далі питання мобілізації не перетворювалися на жупел, а ставали дійсно фактором, який в розумінні кожного українця є тим, що 100% забезпечить майбутнє нашої держави, потрібно змінювати, вибачте, ну, в тому числі інформаційну політику. Тому що підказувати те, як ТЦКшники хопають людей на вулицях і заштовхують їх в автомобілі, або коли людей просто збивають, да, тобто вибивають, ну, тобто застосовують до них силу у відділах ТЦК, це є неприпустима річ, яка насправді відштовхує людей від бажання і готовності йти і захищати батьківщину. Тому в першу чергу держава має розпочати з себе. Мають бути мотиваційні чинники, має бути збільшене матеріальне забезпечення військовослужбовців, має бути поставлена на якісний рівень питання підготовки всіх, кого мобілізовують, для того, щоб вони йшли вже захищати нашу державу і забезпеченими, і підготовленими. І вже після того держава може щось вимагати. Тому що станом на зараз
Навіть цей законопроект про мобілізацію, він, знаєте, він скоріш про мобілізацію виключно людського ресурсу. Мобілізація – це фактор, який має держава застосовувати по відношенню до всіх секторів, починаючи від економіки, фінансового сектору, банківського сектору, до вже безпосередньо людського капіталу. А зараз ми вже понад півроку говоримо про мобілізацію виключно людського ресурсу. Пані Ірино, почули вашу думку, мусимо вас перервати. Ви можете ще з нами залишатися у студії. Андрій Гнатуш, військовослужбовець. Реагуйте, і якщо маєте запитання, будемо мати дискусію у студії. Я поки що люблю ефіри, де присутні народні депутати. Це по-багатому. Ми завжди чекаємо і представників влади. Для нас це дуже важливо. Наразі з цим трошки складніше, але має бути нардеп від «Слуг народу» найближчим часом. Зараз скажемо, пані та панове, записуйте, що нам необхідно. Рецепт успіху. Перш за все, необхідно вирішити три моменти, які знімуть оцю цю напругу. Перше, ви правильно сказали, має бути визначений час демобілізації. Людей відштовхує не служба в армії, людей відштовхує не страх загинути, людей зараз відштовхує нерозуміння, наскільки це кіно. Якщо я знаю, що мені служити 5 років, я своє життя на ці 5 років планую в службі в армії. Якщо я розумію, що в мене 3 роки, має пройти 3 календарі, я буду своє життя підлаштовувати під ці цифри. Хтось присвятить себе даному ремеслу, хтось знайшов себе у війні, хтось в житті не міг подумати, що воно буде його, але проникшись у тими обставинами, він вирішив займатися цим все своє життя. Підписав контракт в певній мірі так само. Тобто ми маємо сформувати зараз престиж на дану професію. Вона не закінчиться в один момент, і нам не відкриються якісь горизонти безмежжя для того до світлого майбутнього. Після війни нас чекають повоєнні часи. Це всплеск криміналу, це всплеск протистоянь. Ну, тобто це ще багато-багато різних проблем. Але зараз, в першу чергу, це є визначений час служби. Відпустіть перших отих 100 днів людей, які добровольцями вступили в ряди в найважчий час для боротьби, для оборони своєї незалежної держави. Оцих 100 днів, тобто вони не мають бути заручниками. Їх не така велика кількість, насправді, якщо перевести мову цифр, але воно зніме напругу. Друге, якщо я йду БПЛАшником, тобто і обучаюсь на БПЛАшника, мені мають гарантувати, що я буду виконувати саме цю функцію. Якщо я призиваюсь рекрутингом на птурщика, я стаю, ну, я вибрав собі цей напрямок, я навчаюсь, поглиблюю свої знання, відповідно, я не маю стати завтра піхотинцем при зміні командира. Оце те, що так само надзвичайно сильно відштовхує. І третій момент – це є фінансова стабільність. Патріотизм – добре, але фінансова компонента, вона вагома. Я маю розуміти гарантії, які отримує моя сім'я у випадку загибелі, тому що герої, пані та панове, вмирають. Якби хто не говорив, але вони вмирають. І пам'ять про героя живе рівно до смерті наступного героя. А горе лишається в сім'ї. І якщо воно визначено на нормативно-правовій основі, я розумію, що може трапитись різне, але моя сім'я буде захищена. І це в повазі в суспільстві, а не лишиться з цією проблемою один на один. От оці речі, вони спонукають людей іти боронити країну. До нас приходять на підготовку цивільні, вони готуються, вони розвиваються, вони прагнуть цих речей, в них в очах горить любов до цієї землі, вони залишилися тут. І, відповідно, в них є оці знаки питання, які ви можете зняти. І найважливіше, отут руки на серце, забудьте про політику у війну, ніяких протистоянь, ніяких непорозумінь. Ота як пан Тарас сказав, перші півроку єдність, злагодженість. Маєте вільний час, їдьте до людей, піднімайте їхній бойовий дух. Максимальна увага центрам підготовки, які інструктори там викладають. Забезпечте їх всім необхідним, тому що перемоги є хресна мама. Звати її підготовка. І якщо в навчальному центрі немає засобів, на які готувати, то їх так і будуть готувати, розумієте? Тобто це максимальна увага. Забрати навантаження з людського ресурсу на технологічну компоненту.
інвестування програм штучного інтелекту, інвестування в сектор технологій. Ми ж навчилися цими речима діставати їх так, що як ніколи не могли подумати, що так буде. Оце те, що має значення, оце те, що має результат. І це за чим майбутнє. Дякую. Віталій Пісецький, до вас, от, давайте, ми ж зараз говоримо про те, що на фронті потрібні люди, так? І це всім зрозуміло, це наші західні партнери говорять, що від нашої мобілізації дуже залежать наші наступні дії і наші наступні результати. Зараз понижують вік уже до 25. Наскільки це, на ваш погляд, може допомогти фронту і, в принципі, яка зараз ситуація з забезпеченням, ну, таким глобально, якщо зріз дивитися на різні бригади. Я розумію, що вам 93-я бригада, вона близька, але, ну, що колеги кажуть? Ви, як знаєте, у вас така позиція, старший сержант – це людина, яка працює з бойовими побратимами безпосередньо на полі бою і знає все зсередини. Ну, в першу чергу, хотів би сказати слова підтримки побратиму. Він все чітко висловив. От я з вами абсолютно згідний стосовно того, що дуже великий велика помилка була влади, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, що не було озвучено якихось термінів мобілізації. Це дуже підірвало довіру, що люди, ну, пройшло 2 роки війни, і люди розуміють, що вони служать або до смерті, або до каліцтва. От тут я з вами абсолютно згідний. Це один з таких моментів. Стосовно зниження призовного мобілізаційного віку, у мене до цього двояке відношення. От, якби раціональність говорить про те, що давно потрібно було це робити. Тому що, ну, я спілкуюся з побратимами з інших бригад, я до цього служив 81-й бригаді, у мене є друзі, які служать 80-й бригаді. І ситуація з поповненням, з кількістю особового складу, який може виконувати бойові завдання, є насправді, ну, катастрофічною на даний момент. Тому що втрати перевищують те поповнення, яке надходить з навчальних центрів, в кілька разів. Не буду озвучувати цифри, які там, наприклад, там, чи по нашій бригаді, це не для загалу. От. Тому, і знову ж таки, я їжджу по різних підрозділах нашої бригади, зі старого місця служби, і вік військовослужбовців, які на даний момент виконують бойові завдання на позиції з колосальним моральним і фізичним навантаженням, це, ну, далеко за 40 років. От. І далеко навіть люди, яким 40 років, вони не всі себе в хорошій формі, фізичні чи здоров'я дозволяє їм виконувати ці бойові завдання. От. Тому я однозначно, для мене викликає, звісно, що здивування, що цей закон майже рік часу лежав десь там в президента, і чому він його не підписував. Ну, в принципі, насправді це все зрозуміло. Це непопулярне рішення, президенту не хотілося втрачати свій електорат. Його електорат – це люди, зазвичай, молодого віку. Але підписав. Йому не... Ну, підписав. Зі скрипом, але підписав. Добре, дякуємо йому хоча б і за це. Тобто це, можливо, був вже насправді глухий кут. Ну, те, що ви кажете, катастрофічна ситуація. Ну, глухий кут, так, є. З іншої сторони, я слухаю інших своїх друзів, які висловлюють думку, що все-таки молоде покоління – це те покоління, яке буде відроджувати, відбудовувати, змінювати цю країну, коли рано чи пізно ця війна закінчиться. І чи буде воно, якщо ці люди підуть зараз, будуть мобілізовані, з великою ймовірністю, можливо, десь отримують якісь травми, поранення, хтось, звісно, що, ну, це такі реалії, хтось загине. От. Але тут ми маємо вибирати між такими двома крайностями. Те, що або ми взагалі програємо цю війну і втратимо державність, і не буде відбудовувати нікому і нічого, і нікому буде ростити там наступні якісь покоління, народжувати, ростити. Або ми все ж таки будемо битися і залучати до цього, і, зокрема, молодих людей. І я впевнений, що це є тимчасове рішення. Якщо ця війна буде продовжуватися з такою інтенсивністю,
то потрібно буде голосувати ще за інші законопроекти, де буде ще зменшуватися мобілізаційний вік. Тому що втрати в нас є, від цього нікуди дітися, і людей особовий склад потрібно і замінювати, і поповнювати в Збройних силах. Пане Шараскін. Тому от така моя думка. Двояка. Чи бачите ви зсередини кризу в парламенті? Про цей законопроект, який досі не прийняли про мобілізацію, ми вже кілька місяців тільки в цій студії говоримо. А те, що він був потрібен, теж вже багато сказано. З чим це пов'язано? Які у вас думки про це? Тут думка одна. Ми вперше в своїй історії маємо монобільшість. Раз. Це мало бути плюсом? Це могло бути плюсом? Ми фактично отримали тоталітарну секту. Тоді ні. Де все вирішується з офісу. А все решта наслідки. І тому тут не так... У нас, скажімо так, криза парламентаризму, як ви кажете, або всередини криза. Зсередини все виглядає чемно, гарно. Хто приходить, той приходить. Але насправді це профанація парламентаризму. Тому що навіть не дивлячись на те, що не вистачає, очевидно, голосів монобільшості, мови про нову коаліцію, до прикладу, не йде. Не знаю, можливо, у Тараса Батенка інша інформація, він все-таки голова... І можливо, варто починати цю розмову? Вирішує. Якщо монобільшість не справляється. Справа не в тому, що ми постійно говоримо про те, що... І виставляємо якісь свої червоні лінії фракцією, але все зупиняється в стіну, ми нікому не цікаві. Все вирішується без нас, і тому фактично, з одного боку, окрім досвіду такого псевдопарламентаризму і кількох вдалих речей, мені просто соромно там знаходитись. За два місяці після того, як я туди зайшов, я говорив, що це треба розігнати, тому що цей парламент працювати не буде. Він так бігом-бігом якось склепаний, що він втрачає свою суть. І я не погоджуся з тим, що громадянам все одно, насправді, я коли відкриваю, і мені боляче читати. До речі, можете написати нам в коментарях під трансляцією, чи ви відчуваєте, що в парламенті є напруга? Як ви це, як громадяни цієї держави, відчуваєте? Я коли читаю, як голова нашого, у нас 6 ветеранів, які зайшли в цей склад парламенту, зараз уже стало на кілька більше, які теж почали воювати. І коли всіх депутатів там, та вони там розпиляли, вкрали, забрали, і це їх всіх перевішати, і таке інше, або там, де ваші діти, там, і не це. Моя донька навчається в військовому інституті, бо вона знає, що тато добровольцем з 14-го року воював. І люди дивляться, звісно, і вони всіх до певної міри справедливо вважають негідниками. І я скажу, у чому, мабуть, і нашої фракції є вона, в тому, що ми, мабуть, варто було б уже заблокувати або трибуну, або припинити цю вакханалію, коли завжди у скрутний час, з крайнього, це і в 22-му році, коли мобілізувалось, ще до того, і 13-14 рік, парламент був тим місцем, де все-таки можна було дійти консенсусу і прийняти рішення. Так от, ця сила і вектор поступово змістилась, і ми доходимо до того, що справді соціуму і всім нашим співгромадянам буде здаватися, що така форма правління, як парламентсько-президентська, вона вже своє віджила. Зрештою, з офісу якось коментували про те, що вони почали тестити, а що, якщо це буде президентська республіка або інша якась форма.
потім відмовилися від своїх слів, але зрештою це звучало. Тому це велика проблема. В парламенті є велика проблема. Поки налагоджуємо нашого гостя, це якраз «Слуга народу». Пане Магда, до вас буде запитання. От якраз важко зрозуміти українцям, мені зокрема, я думаю, що їм теж, як так є більшість, є монобільшість, а назбирати голоси для якогось законопроекту не вдається. В чому причина? Ви нам як експерт в політичних питаннях скажіть. Немає політичної волі і немає розуміння того у значної частини парламентаріїв, що час популярних рішень закінчився назавжди. Його більше не буде до завершення війни. І в тому числі і нинішній склад парламенту, і потенційно новий склад уряду, вони в політичному сенсі самогубці. Просто я хочу нагадати, як за кілька днів після... Пане Євген, запам'ятайте, в нас коротка реклама на телеканалі «Еспресо». Далі також долучаємо Камельчука, це представник партії влади, «Слуга народу». Ми тут чуємо критику монобільшості, яка не може ефективно, на думку деяких експертів нашої студії, ефективно працювати. Після реклами продовжимо дискусію. В соцмережах ми працюємо. Пане Магда, ви продовжуйте. Я нагадаю, що буквально за кілька днів після широкомасштабного вторгнення в Верховній Раді оголосили про створення коаліції перемоги без ОПЗЖ, правда? Оголосили гучно, тільки вона не була формалізована. А що заважає зараз формалізувати, коли немає у «Слуги народу» можливості ухвалювати рішення? Тобто, значить, розпускається коаліція на основі монобільшості, і створюється коаліція в розмірі конституційної більшості. Але тоді треба буде змінювати склад уряду, це логічно. І ми тоді від офісного президентської республіки повернемось до парламентського президентської республіки. Якщо люди не хочуть від офісного президентської республіки повертатися до парламентського президентської республіки, то значить проблема не в Верховній Раді. Але мені дещо дивно, коли, скільки, 15 парламентарів, говорив Давид Арахамія, склали свої повноваження, і ще не менше хочуть скласти свої повноваження. Тобто, коли вони ж всі парламентарії, кожен парламентарій приймає присягу на вірність Україні, правда? Коли він вступає на свою посаду. Тобто, виходить, що для них, коли все було добре, ця присяга була ок, а зараз вона перестає бути ок. Хто? Тільки Михайло Забродський склав повноваження, пішов тоді працювати з Залужним. Більше? Ні, я, може, когось упустив, хто склав депутатські повноваження і пішов воювати. Я таких не знаю. Я відкрила наші коментарі, поки в нас ще коротка пауза триває на телеканалі «Еспресо». Вже доєднаємо їх і продовжимо дискусію в нашій студії, щоб усі глядачі були з нами. Але дякуємо тим, хто дивиться нас саме в Ютубі. Поставте вподобайку цьому відео, якщо вам не складно. Для Ютубу це важливо тим, що він буде активніше цей ефір просувати, його ще більша кількість людей зможе побачити. Ми ж це робимо якраз для вас, тому думаємо, якщо вам не складно, то просимо вас про це. Відкрила коментарі. Коментарі насправді такі сумні. Не знаю, чи навіть їх читати. Люди пишуть недобрі слова про депутатів. Тут єдине важливо розуміти нам, українцям, що справді там всіх рівняти під одну таку лінію теж буде неправильно, тому що є окремі випадки. Є пан Шараскін, який справді воював і теж є народним депутатом. І він такий не один. Такі там теж є. І казати, що всі вони прям, так як ви пишете, це недобре. Але люди розуміють, що щось відбувається не те, і їм від цього сумно. Хтось пише, що готовий навіть тікати з України. Не робіть цього, не тікайте, залишайтеся тут. Все в наших руках, все одно, все в руках народу завжди. І завжди так було для українців. Не маю чого конкретного зачитати, тому що боюсь, що щось буде надто нецензурне. Поки триває реклама на телеканалі «Еспресо», хочу нагадати усім нашим глядачам вподобайка, коментарі, розповсюджуйте це відео, аби його побачили якомога більше людей. А також запрошуємо вас підписатися на телеграм-канал «Говорить Великий Львів». Там дещо менше підписників, ніж на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Там ми вже перейшли за 900 тисяч підписників. І, зокрема, якщо зараз ви
зайшли на наш телеграм-канал, то там зараз з'явилося відео в Донецьку, за деякою інформацією, бавовна, в Курську також бавовна, неспокійна ніч, українські дрони або неукраїнські дрони, дрони союзників, так би мовити, ну, працюють на нашу майбутню перемогу. Цього тижня 5 років, нагадаємо, рівно 5 років, як вийшло вперше в ефір проект «Говорить Великий Львів». Дякую всім глядачам, що ви з нами. І я сподіваюся, що ще 5 років точно і разом будемо обговорювати в нашій студії перемогу. Реклама на еспресо завершена. І вийдемо на пенсію. Повертаємося до нашої студії. Юрій Камельчук з нами на зв'язку. Пане Юрій, як ви гадаєте, ви як депутат від «Слуг народу», дієва монобільшість чи не дієва? Особливо в контексті дискусій стосовно закону про мобілізацію. Добрий вечір і слава Україні. Вітаю вас з ювілеєм 5-річним. Дякую, що ви стоїте на захисті української вільної журналістики, нехай так буде і далі, і можливості надаєте всім, хто хоче висловлювати свою думку. Тепер до суті вашого питання. Якщо можна, я відповім і свою думку щодо фракції, і щодо Верховної Ради загалом, тому що кризова ситуація в нас стосується не тільки самої фракції «Слуга народу», але і загалом нашої цілої інституції. Відносно наявності голосів за ті чи інші законопроекти, треба заради справедливості сказати, що найважливіші моменти, які стосуються фінансування бюджету, зокрема Збройних сил України і все, що пов'язано з допомогою Збройним силам України, у нас завжди є і практично 300 голосів, навіть інколи більше або біля того числа. В інших ситуаціях розгляду інших якихось важливих законопроєктів чи постанов, ми не завжди такі згуртовані, це абсолютно правда. І це стосується і фракції, і парламенту. Ми бачимо відсутність багатьох учасників групи «Довіра» і групи «За майбутнє», і не завжди присутні із фракції ЄС, із «Голосу», але меншим фракціям трішки простіше, так би мовити, пробачте, що я вже так говорю, тому що не присутність кількох членів фракції не так помітна, як той же відсоткове співвідношення, наприклад, фракції «Слуга народу». Відносно політичної волі, про що згадував експерт студії, я думаю, що це не воля політична, а совість політична має бути в окремих обранців народу, які просто ведуть себе в таких ситуаціях безсовісно, на мій погляд, які ставлять якісь свої інтереси чи амбіції вище державних, які починаються десь говорити про якісь точки впливу навіть під час війни. Єдині моменти, які ми можемо як народні обранці просити, це виділяти більше коштів військовослужбовцям, думати про соціальне забезпечення, думати про укриття і покращення можливостей для українського бізнесу, щоб він платив податки в український бюджет, який буде забезпечувати українську армію для нашої обороноздатності. Це всі речі, які ми в тому числі маємо обговорювати з Кабінетом міністрів, з Офісом президента. І тут якраз я би перейшов до другої частини, до кризового моменту комунікації з Кабінетом міністрів України. Сьогодні на іншому телеканалі порівнював цю ситуацію, 19-й рік і тепер. Якщо в 19-му більшість народних депутатів могли з легкістю підійти до будь-якого міністра, взяти особистий номер телефону, і міністр відповідав на повідомлення, на дзвінки, і ми справді зверталися по важливим робочим питанням, то зараз відповідь на такі дзвінки чи повідомлення затягується на кілька днів, на інколи кілька тижнів або взагалі ігнорується. Деякі керівники державних підприємств просто взагалі не звертають на звернення народних депутатів, і це є ненормальна ситуація. Тому мені здається, в тому числі народні депутати і весь парламент повинен нагадати всім державним службам, державним організаціям про те, кому вони підпорядковуються, в тому числі Кабінету міністрів України нагадати. Тому що інакше ця ситуація призведе до того, як ви можете це зробити? Того, тобто в який спосіб ви будете на це впливати? Тому що Кабінету міністрів. Прошу, я вас не почув. Що з цим робити? Як ви будете на це впливати? Тому що те, про що ви кажете, що Кабмін і керівники державних підприємств, які є напряму підпорядковані Верховній Раді, яка фактично їх призначає, Кабінет міністрів формує, зараз від народних депутатів не хочуть комунікації. Ну, з цим щось треба робити?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо, я зараз згадував про неформальну комунікацію, на формальну паперову, так би мовити, вони більш-менш відповідають, але все одно це час. Деякі оперативні питання вирішуватися могли би набагато швидше. Якщо ми говоримо про ігнорування певних звернень до органів державної влади чи представників державних підприємств, там ситуація дуже проста, але поки що, чесно кажучи, я не бачив позитивного результату досягнення, притягнення до відповідальності когось, хто не повністю відповів на звернення чи не відповів на нього взагалі. Ось тут ми повинні якусь судову практику запровадити, напевно, по відношенню до таких безвідповідальних посадових осіб, а таких в Україні, на жаль, багато. Стосовно того, пане Юрію, я хотів, знаєте, що ще вас уточнити, от якщо можна, бо так, бо тут є і люди, які хочуть зі студії сказати репліки, так. Репліки. Але дуже важливо, якщо ми розуміємо, що є певна криза, ви про це говорите, нестабільність, окей, можливо, не криза, а нестабільність. Передкризова ситуація, так. Я її так назвав. Двічі в нашій студії пролунала думка, що, можливо, треба створювати якусь іншу коаліцію, ну, раз монобільшість не має навіть оцього, ну, до кінця ви самі кажете, авторитету перед керівниками державних підприємств. Що ви думаєте, коли чуєте нова коаліція? Я думаю, що це абсолютно позитивна ідея. Подібні речі я обговорював з 2019 року, коли мав на увазі, що в усіх політичних силах, крім проросійських, є професіонали, з якими варто працювати, яких треба віднайти і побачити їхні бажання, насправді, приділяти свої професійні навики в тих чи інших сферах. Можливо, активніше в межах Верховної Ради, а можливо, в Кабінеті міністрів. І я думаю, що в нас іншого варіанту немає, тому що рано чи пізно при такій ситуації, якщо тенденція продовжиться, ми побачимо кризу взагалі наявності голосів у Верховній Раді. Хтось може сказати, ну все, тоді варто розпускати Верховну Раду, але, на жаль, це буде замкнуте коло, тому що ми під час воєнного стану не маємо права цього робити, ми маємо бути дієздатним органом. Тому єдиний варіант – передомовлятися, сідати усім політичним силам і передомовлятися між собою перше і друге з Кабінетом міністрів. А якщо Кабінет міністрів не почує, то тут, напевно, варто згадати, що Кабінет міністрів обирала Верховна Рада. І ми можемо винести інші питання. Якщо ми між собою домовимося, а з нами не зможе домовитись Кабінет міністрів, то Кабінет міністрів треба змінювати. Панове народні депутати, значить так, соплі намотали на кулак, яйця поправили, в кого не було, відростили, бо на війнонці воно по-іншому не буває. Забули час, що було до повномасштабочки, і пішли, не боялись працювати. Ви є лідери думок, ви є ті, на кого дивилися, кого слухали, кому довіряли, кому довіряють. Ви ті, за ким мали би б іти. Приділяйте час людям, формуйте моду на інтелект, формуйте моду на технології. Не можете домовитися? Будь ласка, їдьте в навчальні центри, хай вас бачать солдати. Поповзайте з ними. У мене готувався генерал-лейтенант. Це треба було бачити, як біля нього працювали солдати. Ти знаєш, чим я займаюся? Тобто ти в курсі, про, ну, так, звичайно, в якому напрямку звичайно, я працюю. Відповідно, я питаюся його, пане генерале, скажіть, будь ласка, ну ви не будете застосовувати ці навички? Він каже, Андрій, а як я можу надавати вказівки, накази, не розуміючи, як воно працює? І це правильно. Тобто ви задаєте темп, ви задаєте лідерство. Нема такого зараз, моя хата з краю, я нічого не знаю. Ні, такого ні. Всі пішли і почали працювати на цю перемогу. Не можеш під куполом Верховної Ради, їдеш в навчальний центр, не можеш навчальний центр, йдеш на комітет. Не вдається тобі це зробити? Покличете до трибуни Верховної Ради, донесеться до них з відлуння українського народу. І так, степ бай степ, ми досягнемо поставленої мети. Не час шубитися, не час якось гортати минувщину. Зараз в нас є наше майбутнє. Нам треба досягнути оцю, втримати державу, розбиратися, ви будете потім. Оті флажки перед своїми робочими місцями забули, збили. Прапор один, прапор України. Жодної політики на війні. Вона вбиває наших людей, вона вбиває наших хлопців. Маєте ресурс, будь ласка, максимально залучайте його в сектор підготовки, в сектор підтримки і в сектор супроводу.
І як люди будуть бачити, що воно працює у вас під куполом Верховної Ради, вони перестануть сваритися на кухнях і забудуть про якісь отакі дрібні чвари. Ми найбільше консолідувалися тоді, коли танки були під Києвом. Тоді не було питання, чи якої ти віросповідання, релігії, там, масті, шерсті, породи. Взагалі це питання не стояло. Стояло питання відбити агресору бажання захопити нашу столицю. Пройшло деякий час, і ми знов починаємо чубитися. Ні, Україна чомусь найбільше хреститься, коли грім гримить. Я це сьогодні вже говорив. От, так давайте, може, не доводити до цього часу. Давайте думати крок навперед. Наша перевага в цій війні – це наш інтелект, це потенціал наших людей. Ми здатні на неймовірні речі. Правда, наші цигани крали їхні танки. Та де таке в світі бачили? Сьогодні розказував, як хлопці стрілкової зброї ракети підбивали. В житті жодна країна світу в це не повірить. А воно було на наших очах, воно було за нашої доби. Так що, пані та панове, поправили ото, що я сказав, в штанцях, забули про чвари і почали працювати на нашу єдину перемогу заради майбутнього наших дітей. Інтерв'ю з Андрієм Гнатушем ми справді записали перед цим ефіром. Воно буде на нашому ютуб-каналі, говорить Великий Львів. Тому доєднуйтеся туди, і там можна буде переслухати. Багато цікавого пан Андрій розповів. Оксана Юрнець, вам хочеться дати слово. Ви, як народний депутат минулого скликання, спостерігаєте за усім цим, що зараз відбувається, і як народний депутат, і як громадянинка України. От, ну, що думаєте, які відчуття, що люди говорять, ті, з якими ви спілкуєтеся? Ну, завтра 8:30 я буду мати першу пару для студентів третього курсу «Міжнародний бізнес», де ми будемо говорити і про російські станції, і про зміни взагалі конфігурації бізнесу під час війни, і що світ має зауважити, що є різні форми сьогодні, але з агресором співпрацювати не можна. Це якщо говорити, що зараз, і скажу вам чесно, що теж спілкуватися з майбутнім країни – це дуже важливо з точки зору, тому що є студенти, які на третьому курсі вже воюють. І вони будуть в особливий спосіб здавати свої іспити. І четвертий курс, і п'ятий курс. І вони приходять на спеціально відведений для них час, включаються з окопів і здають сесії. Тому ми живемо в дуже унікальний час людей, які і вчаться, і наближають перемогу. А сьогодні ви згадали про 5 років вашого каналу, я вас вітаю, і 75 років створення НАТО. Це важливо, тому що надзвичайні події відбуваються в Брюсселі. І скажу вам відверто, для мене дуже важливо, щоб Україна була готова завжди говорити про те, що є і те, що потрібно. Тому що насправді ворог не полишив свого бажання захоплювати і надалі Україну. Віталій Кличко сказав Більду буквально кілька днів тому про те, що це може бути. Сьогодні майже слово в слово це повторив Кулеба. І каже, я не хочу псувати вашого свята, 75 років створення НАТО, але, на жаль, це є. І коли це говорить мер столиці Києва, і коли це багато місцевого самоврядування, наприклад, Сумщини чи Харкова, та, коли я бачу свою коліжанку, ректорку Каразінського університету, знаєте, яка в підвалі сидить в білому костюмі, я кажу, ну як ти так тримаєшся? Вона каже, там ми тут в укриттях, без світла, ну ти не уявляєш як, але ми мусимо тут бути, бо тут наші студенти. Дуже зараз непросто в країні розуміти, що кожен має робити свою роботу. Я погоджуюсь з колегами, що кожен на своєму місці має розуміти, що всі мають мобілізуватися. Кожен у свій спосіб. Коли наші рідні там, і ми збираємо там тими донатами, щоб зібрати на якийсь розвідувальний дрон чи інший дрон, складайте, є стартап-школа, де збирається багато чого, є львівська політехніка, яка багато має розробок, тільки треба більш активніше долучатися до того, щоб там можна було швидше це створювати. Ми в лінійно не виграємо цю війну. Війна має переходити за межі, звичайно, кордонів України, бо це тільки так, винісши її за межі, ми почнемо перемагати. Знаєте, маючи можливість спілкуватися зі своїми колегами, які зараз далі працюють в НАТО, які приймають рішення в тих чи інших моментах, вони завжди кажуть, тільки не проси зброї. Але насправді це найголовніше, що нам зараз потрібно, тому що не тільки людьми. І коли ми дуже довго і багато говоримо про те, як буде працювати закон про мобілізацію, насправді дуже важливо змобілізувати світ і про ці 100 мільярдів, про які говорить Єн Столтенберг, що треба мати оцю таку гарантійну якусь прокладку, попри там вибори, які будуть перманентні зараз, спочатку в Сполучених Штатах, потім в Європі. Дуже багато хто говорить про не такий короткий період часу, коли це треба встигнути все зробити. А насправді Україна має цей потенціал, і вона може багато чого зробити. І станом на зараз дуже важливо, я погоджуюся, щоб
Рада визначилась, тому що, знаєте, дуже багато є різних думок наших партнерів, друзів, які нам намагаються допомогти, розуміють, що якщо тут не стримається в Україні, вони будуть наступними. Це країни Балтії, Польщі. Але це все до наша справа. Наша країна – це наша справа. Залишаючись тут, ми маємо усвідомлювати свою роль і кожен крок, що ми можемо робити кожного дня. І от в цьому контексті дуже важливо, щоб насправді ті органи влади, які є, я буду казати це як депутат попереднього скликання, та 5 років вже минуло, і дякую Богу за досвід. Станом на зараз, насправді, в ретроспективі можу вам сказати, що можна швидко мобілізуватися, якщо є бажання і усвідомлення, що буде завтра. Бо, насправді, про багато речей депутати мають можливість читати. Я, маючи тоді можливість, як голова парламентської делегації, розуміла, що війна ця буде, та, тому що коли стягується 200 тисяч, зрозуміло, воно рано чи пізно почне зовсім інший спосіб реагувати. І коли над нашими сусідами східним флангом НАТО пролітають ракети і пробовують їх, як це, ну, їх, напевно, прийдеться час від часу вже прийдеться збивати, а не просто пропускати. Тому ми дуже чекаємо багато на це, насправді. Вони без зерна, вони їх збивати не будуть. Власне, що дуже багато є цинізму, я погоджуюсь, і в світі, і в Європі. Тому станом на зараз для нас дуже важлива мобілізація, і той, хто не воює, допомагає тим, хто воює. І треба навчитися зараз нам, все ж таки, треба воювати дронами, технологіями, але менше людьми. Тому що це наші рідні брати, це наші похресники, це наші сестри. Тому дуже важливо, щоб, власне, потім нам всім не прийшлося робити те і не буде кому вже просто піддавати, розумієте? От, пані Оксано, завершуючи це, ну, і про НАТО будемо говорити в наступній частині програми. У нас є Юрій Камельчук. Пане Юрій, репліка стосовно того, що казав НАТО, ж далі Тарас Батенко. Так, ну, я Андрію насамперед хочу подякувати справді за таку мотивацію. Було б добре, щоб це послухав кожен з моїх колег і справді поправили, що там в них є в штанцях, це абсолютно правда. І бажано, щоб пройшли за наявності здоров'я базову військову підготовку. Я, пробачте, не почув, Андрій. Вас є ваші чатики, внутрішні, шер. Як повширюю. Розшарюю. Світ має знати свої герої. Обов'язково. Базову військову підготовку я особисто знаю, що кілька колег наших вже проходять. Я збираюся до цієї базової військової підготовки. Я стосовно НАТО, до вашої наступної теми, що казала пані Юринець, важливо правильно оцінювати ці можливості, про які заявив Єнс Столтенберг. Нам вони справді потрібні, але якщо порівняти з усім бюджетом військових витрат усіх країн НАТО, то це менше 2%. Це не так вже й складно буде організації цілі і країнам з НАТО допомогти Україні цією сумою. Хоча мені здається, що вона могла би бути набагато більшою. Але для цього, завершальна моя фраза, потрібна в тому числі парламентська дипломатія. На жаль, ми далі зустрічаємося з моментами, що українських парламентарів не випускають на всі необхідні міжнародні зустрічі. І одна з найближчих зустрічей, яка мала би бути в Вільнюсі на саміті трьох морів, на жаль, не буде представників Кабінету міністрів, на жаль, не буде представників українського парламенту. Мені, як голові міжфракційного об'єднання, також відмовлені у відрядженні. Для мене це, як мінімум, дивна історія. На 13 країн не висловити позицію і не мати представника на спеціальній панелі, призначеній для відновлення України. Ось це повинен усвідомити український парламент, голова Верховної Ради України і кожен парламентар, щоб стати знову суб'єктним, або згадати, або ним стати нарешті. А що, не вірять, що ви повернетеся? Бояться, що втечуть депутати? Ну, просто це ж дивно. Ви ж самі, якби, ну, влада ж і є ви. І в мене немає слів, якщо чесно. Аргументація така, що дуже важливо зараз кожен голос за законопроект на наступному засіданні, пов'язаний з мобілізацією, звичайно, так? Але я думаю, що наявність можливості захистити свої інтереси, представити, що потрібно Україні для представників 13 країн на щорічному саміті, також є дуже важливим. Якщо щось зміниться до понеділка, я вас повідомлю, звичайно. А на інші засідання ПАРЕ, наприклад, я в делегації ПАРЕ, виїзд є нормальний. А оце, оскільки це не є якоюсь частиною офіційних делегацій, в нас історія чомусь не приймається. Хотілося б, щоб це нарешті закінчилося. І голові Верховної Ради я теж хочу побажати ще більше впевненості в собі і суб'єктності. Завершуючи, втікати ви не збираєтеся? Тоді запитання ще від наших глядачів, тому що вони написали його до усіх народних депутатів, які є у нашій студії. Де діти народних депутатів? У вас є діти? Таке особисте, але
Мушу. Звичайно, в мене є дочка, їй 23 роки. Вона з 2011 року зі своєю мамою, моєю першою дружиною, мешкає в Сполучених Штатах, закінчує університет, навчається в логістичній авіакомпанії. Вже приїжджала в Україну під час повномасштабного вторгнення нещодавно. Дуже хвилюється за Україну, як завершить навчання і після одруження подумає над тим, щоб повернутися до України. І якщо тут будуть належні можливості для її реалізації в її професії. Але навіть якщо цього не буде, ми вже говорили разом, що є цікаві соціальні проекти, які можна було б разом реалізовувати. Дякуємо. Дякую вам. Юрій Камельчук, народний депутат із «Слуги народу», був з нами скайпом. Тарас Батенко, вам слово. Ну, можливо, теж дайте відповідь, де діти ваші? Ну, син Дем'ян школяр, він в Україні. Рік часу буде збиратися поступати, я думаю, якийсь один з українських вузів. Тут питання немає. Донька думає, донька хоче займатися мистецтвом. Вона перший рік повномасштабного вторгнення була з нами. Потім вона поступила в Варшаву в школу. І зараз закінчує цю школу і вибирає якісь можливості поступлення в якийсь європейський вуз. Син вирішив залишитися в Україні і вибирати якийсь український вуз. Стосовно парламенту, я з Юрою хотів подискутувати. Ну, Юра сказав, може обмовився, що парламент сам себе не розпустить. Парламент себе не може розпустити. Президент може розпустити парламент, але зараз, очевидно, в умовах воєнного стану ніхто цього не розпустить. Я своїм колегам жартую, що на нашу долю випало, що цей парламент буде як за Кромвеля довгий. 12 років був за Кромвеля парламент. Очевидно, що від того мало сміху і гумору, але я хочу сказати, що на самому початку повномасштабного вторгнення президент сказав, що у нас є оборонна коаліція. І так, я не буду повторюватися, вона такою і була, і до певної міри вона такою може і далі залишатися. Знаєте, коли кажуть про те, що немає чогось, то я кажу, і сила є, і воля є, а сили волі ще саме немає. Та? Інколи совісті немає в окремих людей. В даному випадку я хочу сказати, що, в принципі, я не бачу нової коаліції, яка може бути сформована. Я не думаю, що монобільшість допустить такої спроби для себе. Я думаю, що для них, як для президентської партії, понад усе залишитися монобільшістю саме. І з формальної точки зору це так і є. Тому, очевидно, буде переговорний процес, можливо, буде якась перетурбація в уряді. Зрештою, ми побачили певні кадрові зміни, які президент провів минулого тижня. Ці кадрові зміни будуть тривати далі. Очевидно, що вони торкнуться і уряду. І я гадаю, що, в принципі, на якісь компроміси цей парламент вийде. Деякі парламентарі воюють. Хтось воював, як Лозинський, Костенко, наш колега-депутат, мій колега-депутат групи «За майбутнє» Сергій Рудик на фронті, на передовій, він воює, це всі знають, ніхто не заперечує. Йому тяжко вирватися на сесійний зал, тому, очевидно, нас не завжди є комплект, але це теж не є ноу-хау, що депутати воюють і так далі. Тому я вважаю, що парламентська криза, вона минуща. Я би не загострював на цьому увагу, тому що реально не час загострювати на цих речах увагу. Треба загострювати на тому, що є на фронті. Тому що на фронті ситуація настільки критично гостра, і яка може стати ще більш гострою в силу того, що противник хоче проводити далі таємну мобілізацію, хоче мобілізувати певну частину нових новобранців і виставити проти України, і, очевидно, прорвати в окремих місцях фронт, що, очевидно, що весна і літо для нас буде важка з точки зору нестачі артилерійського ресурсу, ППО і живого ресурсу, так би мовити. Очевидно, що ми маємо до цього питання бути готові. І цей закон про мобілізацію про те, але він не дасть відповіді уже і одразу, навіть коли він буде прийнятий, що мобілізація буде проведена в тою мірою, на яку розраховує уряд. Тому парламент свою роботу фактично зробив, залишилися за малим. І стосовно консолідації усіх, я не можу сказати, що цей закон буде підтриманий усіма політичними силами, які є в парламенті. Це не є причиною для, скажімо, то затавровування парламентарів ці ситуації, тому що це справді тяжка дискусія, яку ми проходили. Ми вважаємо, що має бути
ми ж розуміємо, що українська економіка фінансує армію. Та? Тобто, щоб цей закон, скажімо, не вгробив до кінця рештки української економіки. Тобто, ми мусимо бачити палку з двома кінцями. Тому в тій ситуації очевидно, що нам треба берегти українську економіку з тої точки зору, щоб ми могли на довгу перспективу, що це війна вдовгу, самостійно фінансувати власні Збройні Сили України. А це для нас є все більшою і більшою проблемою. Пане Мах, дам вам слово, підсумовуючи ось цю тему парламенту. Як ви гадаєте, чи може бути створена інша якась більшість у цьому парламенті? Чому нам важливо це розуміти? Тому що вибори в нас, їх не буде просто найближчим часом. Цей парламент працює до того моменту, коли не буде обраний новий. Коли може бути обраний новий, наразі ні в кого розуміння немає. І так, як ми кажемо про прогнози війни ще на кілька років, це може затягнутися. Питання, як це все буде працювати. Чи людям нема за що переживати, все і так в державі буде так, як є. Я думаю, що запорукою утворення нової коаліції є гіпотетичне усвідомлення того, що треба доводити до виборців, а одна з особливостей політиків, що вони мають орієнтуватися на виборців, скажімо, принципу справедливості. От коли в законі про мобілізацію починають звучати різні фінансові показники, такий то рівень може бути для того, щоб звільняти від мобілізації, чи інший рівень доходів. Воно було на стадії обговорення. Коли воно було, то це вже, в принципі, створювало нехороші підстави для багатьох людей. Тому що іде соціальне розшарування. В умовах війни одиниці людей стали жити краще, а мільйони людей стали жити гірше. І, повторюсь, усвідомлення непопулярних рішень. Тому і є ще один момент, міжнародний. Я розумію трагедію парламентарів, які не можуть виїхати за кордон кудись. Це дійсно проблема, тому що я бачив на низці заходів, де просто не було. Наприклад, в Карпачі не було. Це якийсь парадокс. Чому так стається? Щоб закрити ці питання, бо ми можемо виїхати. Якщо вони тут, в Україні, то вони мають працювати як годинник. Нам дуже складно говорити західним партнерам, не парламентаріям, не експертам, а президенту, міністру закордонних справ, кому завгодно, говорити про те, що дайте нам зброю, якщо парламент не працює як годинник. Ми бачимо, люди в посольстві країни Х, країни-члени НАТО, включають телеканал «Рада» і бачить там просто студію в обговоренні з гостями і не бачить трансляції Верховної Ради. Це ж елемент навіть психологічний, який потрібний. Так само, як, наприклад, свого часу звернення президента з перших днів зіграли свою позитивну роль. Так. То і робота парламенту має грати свою позитивну роль. Виборці мають бачити людей, за яких вони проголосували. І таке наводка пряма для удару кинджалом. Панове, треба думати, що робити. І насправді тут є речі, які є вагоміші. Значить, лайфхак. Готовий йти за міністра оборони. Вчитися будуть всі. В Верховній Раді формуєте маленькі групки, йдете на БЗВП. Проходите підготовку, так зване КМБ. Проходите підготовку, бачите реальний стан справ з формату, от як воно є насправді. Розумієте, що треба поправляти, бо пройдете це своїми плечима, своїми руцями, своєю шкірою. Відповідно, після цього зрозумієте краще, як на ці процеси можна ефективніше впливати. Пройти підготовку, підняти бойовий дух солдат-офіцерів, мотивувати населення країни, задати темп, задати тенденції, і ви побачите, як все почне кращати на очах. І не будемо чекати грому, щоб почати хреститися. Оце те, що має значення. Нам необхідно на цій шахівниці війни наші фігури навчити ходити нестандартно, як вони не можуть ходити у супротивника. Вони не мають могти вчиняти ті кроки ефективності, які можемо зробити ми. Будь ласка, не можете зібратися, не можете зрозуміти проблематику середини. Попадіть туди, де є ядро проблеми. Попрацюйте з тими людьми, які стикаються з цим кожного дня. Вони не можуть до вас достукатися. А за рахунок того, що ви побудете там і відчуєте в повній красі, повний хід справ, ви зрозумієте, як з цим можна справитись.
Оце те, що має значення. Люди дійсно цькують народних депутатів. Ну, так воно, ну, так сталося, що в нас таке населення, що нам би тільки чубитися. От нам би тільки сваритися, до сусіда в город дивитися. А єднатися ми можемо тоді, коли татарин під село підходить. От тільки тоді. Ні. Маємо задати темп. Маємо задати моду на технології. Маємо задати темп на бути кращим сьогодні, ніж ти був вчора. І ну, в ніякому випадку не підривати довіру до парламентарів. Цього робити не можна. Вибрали, біжимо. Коней на переправі не міняють. Так є. Можна, я просто добавлю. Мені здається, ви трошки ідеалістично це все собі уявляєте. Возити депутатів кудись там на полігони, проходити без ЕВП. Ну, я маю так приблизне уявлення, як вони будуть проходити те без ЕВП, чим це для них закінчиться, де вони будуть ночувати, де вони будуть спати. Давайте ми не будемо гратися в ці якісь... Так не на картинку, ну, не на картинку, давай, друже, а в реальності. Друже, давай, я договорю, а тоді ти продовжиш. Я вважаю, ми живемо в умовах жорстокої війни, де кожного дня гинуть хлопці. І створювати якісь там умови, мотивацію для депутатів, для того, щоб вони в кінці кінців почали ефективно виконувати свою роботу. Чому я, як військовослужбовець, 24/7, 365 днів в році? От. А депутат може собі дозволити там після обіду бути в сесійній залі, не бути в сесійній залі, де він зробить, що він чим він займається. Можна просто це все оцінити. Скільки відбув засідань, яка його була ефективність, які він там законопроекти подав. Я не юрист, я не можу цього оцінити. Але я впевнений, що є критерії, по яких можна оцінити ефективність цього депутата. Неефективно визначити все. Мандат на стіл, до побачення, мобілізація, привіт, Збройні Сили. Все. А оце гратися, оці всі, ну, це... Знаєш, що дасть без ЕВП для них? Це не та ситуація і не те стоїть. Знаєш, що воно їм дасть? Воно дасть їм злагодженість. Тому що якщо з ким ти поруч проходиш підготовку, яких би у вас були б різношерсті погляди на життя, вас воно об'єднує. Ви один одного підтримуєте, ви одного під ручку ведете. Ви якось, от ви напрацьовуєте оцю єдність. Те, що єднає людей. Можна, підготовка єднає зараз людей. І навпаки, чим різніші вони в своїх поглядах політичних, тим більше вони мають проходити і бути часу разом. І воно їх притре один до одного. Бо якщо в мене немає якихось засобів, а вони в тебе є, я навчусь з тобою домовлятися, щоб ти почав зі мною ними ділитися. От те, що їм бракує, злагодженості, це те, що дає під... Просто треба відвести ще хороводи водити один за одним, там, і це буде прекрасно. Може, тоді вони злагодженість собі знайдуть. Ну, якщо людина не розуміє, що зараз відбувається в цій країні, що стоїть на кону, скільки жертв є серед мирних, добре, опустимо військових, скільки є жертв серед мирних, мирного населення, і їх це не приводить в чувства, що треба працювати, ну тоді мені взагалі не зрозуміло, що ці люди взагалі в цій країні роблять і чим вони займаються. Ну, я не про всіх депутатів, далеко не про всіх, але, ну, велика кількість таких людей, які є випадковими в парламенті, які зайшли з монобільшістю, пройшли там трускавецькі свої ці курси прискорені і тому подібне. І зараз вони от зіштовхнулися з суворою реальністю жорстокої війни, і в них лапки затремтіли. Ну, це, давайте, ми не будемо це... Леонід Макарович казав, маємо, що маємо. Маємо, що маємо. Пане Шараскін, що ви... Несподівана суперечка, дискусія. Давайте не суперечка, дискусія в нашій студії. Між військовими. Адвокат народних депутатів. Ні, це дискусія. Ви були на... Ви розумієте, і що таке війна, і розумієте, що таке робота же в парламенті. Не дискусія. Тут же ж, ну, пропонують. Ну, прості рішення. Раз, два, три. Ну, все. Тільки як... хто їх почує. Підручники, ну, тобто... все, якби. Я би погодився з будь-яким простим рішенням, якби б хоч одне просте рішення, якби прийшло, привело нас з будь-яким, насправді. Привело нас хоча б на півкроку кудись. Ми насправді кілька років вже чуємо про прості рішення. Все влаштовано набагато складніше, але і є з іншої сторони інша простота, це правда.
І правда в тому, що так, є багато випадкових людей, і правда в тому, що апарат не функціонує так, якби він міг функціонувати. І тут якраз уже і науковці від політики, і інші мали би зробити свої висновки, як нам вберегтися, бо рано чи пізно все одно вибори прийдуть. І треба буде перезавантажувати. А що робити? Які ми перепони можемо поставити тому, щоб у нас не повторювалися якісь ситуації, тому що їх ніхто не розглядав. Вертаючись до закону про мобілізацію, там, до прикладу, і те, що ми говорили, я особисто, ну, перше, на фракції ми ще не обговорювали, тому що до цього часу ж немає таблиці ні порівняльних, жодної таблиці немає, і я так розумію, якщо комітет збирається в суботу, то його і на початку тижня може і не буде. Понеділок буде. Ну, можливо. Я особисто жодного бажання не маю голосувати за цей проект закону, і я поясню чому. Я вважаю, що станом на сьогодні нам повністю вистачає нормативки для того, щоб все ефективно працювало. А от інше питання, чому воно неефективно працює? От згадувалось про те, який відсоток тих, хто знаходиться на передовій, це справді є одна проблема. Тих, які від початку повномасштабної війни навіть не бачили і не розуміли, що це. Тих, які формально числяться. Це справді великі скандали, які зараз поступово викриваються і з пораненнями, і з перебуванням на лікуванні тих персонажів, які ніколи не були мертві душі, які прописані. Це велика проблема. І з 2014 року ми таки не навчились нічого робити з відказниками, які цілими ротами. Одна тоді ще бригада ВДВ, перша рота і заходить в ДАБ, друга рота відмовляється виїжджати з Миколаєва. Через місяць вони їдуть виконувати в Конго за контрактом працювати в ООН, в місії. Відказники, хлопці, які прийшли воювати, кажуть, зачекайте, а чого не ми? Через півроку боїв, до прикладу. Величезне навантаження якраз на військову службу правопорядку. Вони збільшують, передають на баланс їм уже в Міноборони там, санаторії, передають на баланс тюрми деякі. У нас велика проблема, яка накопичилася, а військова юстиція і питання військової юстиції поки що немає. З іншого боку, з'явився хороший дзвіночок станом на сьогодні про те, що, можливо, з'явиться військовий омбудсмен. Тому що це правда, що у нас є одна категорія – це цивільні громадяни, і Конституція, і закони – це все для цивільних громадян. Але коли ти стаєш військовослужбовцем, то це все не про тебе. Тому що тут уже статут. І що тобі робити, і що насправді твої права уже зовсім нікому не цікаві, і їх ніхто не буде відстоювати. Крім тебе самого, або потім там, крім юристів, це теж правда. І є... В існуючому законодавстві є прогалини, але це якраз не про мобілізацію. Це не про те, щоб закрутити гайки, це не про те, щоб змінити суспільні відносини, і це зовсім ніяким чином не стосується того, чи 27, чи 25, чи 20. Перші добровольці, які йшли, і в 18 років гинули. І студенти, які зараз навчаються і воюють, і нікому їм це не заважає. Ті, хто будуть вмотивовані, навчені, вони будуть захищати країну. А інші – ні. І коли ми почали
досліджувати питання, а як же ж от, навчальні центри сертифікують, не сертифікують, дають внутрішні папірчики, чи це все-таки військово-облікова спеціальність? Виявилося, що якраз з офіцерським складом у нас питань немає. Ми відновлюємо військові кафедри і таке інше. Є військово-облікові спеціальності для офіцерів. У нас немає військово-облікових спеціальностей для рядових, для більшості громадян, які приходять. Їх тоді відправляють в навчальні центри, кілька їх визначено, які, де вони отримують військово-облікову спеціальність. Станом на зараз на всій території України, виконуючи якраз закон про національний спротив і ще ряд інших, залишилося кілька діючих, в тому числі і у Львові, добровольчих формувань територіальних громад, які, виконуючи розпорядження і накази і по командувачу сухопутки, і командувачу ТРО, створили навчальний центр. Я знаю, що у Львові працює ДФТГ «Лев». Вони створили, виявляється, навчальний центр. І в цьому навчальному центрі там більше 10 професій. Але стоїть інше питання, що вони не можуть видати сертифікати військово-облікову спеціальність поки що. І от оці питання ми зараз пробуємо полагодити. Але це навіть не на рівні законів, це внутрішні процедурні моменти, які потрібно виправляти. Тому про закон про мобілізацію, якби це мені особисто, цей закон видається непотрібним. Долучаємо Павла Клімкіна до нашої розмови. Уже на міжнародку переходимо. Зараз багато телеграм-каналів повідомляють такі, знаєте, ну про це в другій частині з Кліпіном будемо говорити, певні такі доволі тривожні повідомлення, що в найближчі 48 або 24 години Іран може атакувати Ізраїль. Про це з Павлом Клімкіном також поговоримо. Але почнемо з заяв Столтенберга. Їх багато було. Спершу доволі оптимістичні для нас про цей фонд на багато мільярдів допомоги Україні, а далі 100 мільярдів, так, а далі Столтенберг говорить про те, що є, в принципі, два сценарії розвитку подій. І один з цих сценаріїв, ну, насправді, з вуст генсека НАТО, ну, особисто для мене, воно доволі тривожно також звучить, що Україна може продовжити втрачати свої території, якщо не знайдуть партнери по НАТО. Я зараз така довільна цитата, не знайдуть достатньо ресурсів для допомоги Україні. От як ви гадаєте, ми сьогодні, в останні дні, наближаємося до цієї допомоги, про яку ми просимо, благаємо у наших союзників у Сполучених Штатах Америки, в тому числі, чи все ж віддаляємося від цієї допомоги? Куди рухається тенденція, на ваш погляд, пане Клімкін? Я вважаю, що так. Всіх вітаю, друзі. Я вважаю, що ми наближаємось, хоча цей процес, він такий зовсім непростий, як люблять казати різні аналітики, нелінійний. Я вже там що тільки не чув з Вашингтона за останні там 3-4 місяці, але по тому настрою, те, що я говорив щонайменше вчора, там є розуміння, що з допомогою потрібно врешті-решт щось вирішити, і що зависання цього питання, воно насправді вже стає проблемою, та й йти на вибори в самих Штатах з тим, щоб сказати, а що це зробив для України, може це і не перше питання, і не друге, оскільки там є економіка і південний кордон, але тим не менше питання. Друге, ну сьогодні також були і дискусії, і комісія, власна, наша натівська, але основні дискусії були вчора, сьогодні також святкували, це, власне, ювілей 75 років, ну і є що святкувати НАТО. Але дискусії були достатньо змістовні. Перше, ви почали казати про фонди, я зараз за хвильку до цього повернуся, але є загальна, поки що не конкретна по
по всіх параметрах, але загальна згода, що НАТО хоче зробити спеціальну місію. Це, звичайно, не бойова місія, але тим не менше вона буде підтримувати і логістику, і процеси управління, і процеси взаємодії. І це означатиме, що в політичному сенсі, не в військовому, на жаль, але в політичному, крига з кресла, оскільки НАТО перебирає на себе частину політичної відповідальності. В нашому питанні НАТО завжди намагалося там пропетляти так між межодощем, як кажуть, але тепер рішення прийнято, що до цього будуть рухатись. Друге питання – цей фонд. Там різні цифри називаються, навколо 107 мільярдів, тобто, ну, але там більше 100 плюс обговорюється. Там поки що не ясно, як він буде розподілятися між союзниками, який буде механізм його використання, який буде механізм політичного погодження. Це, звісно, не рішення на рівні міністрів закордонних справ, це рішення, якщо буде прийнято, а до цього рухається, хоча теж дуже непросто. Це рішення на рівні глав держав і урядів, тобто або це буде до Вашингтонського саміту, за механізмом консенсусу або безпосередньо на Вашингтонському саміті. І плюси цього фонду, з одного боку, дійсно, НАТО перебирає на себе ще більше політичної відповідальності в питанні України. По-друге, вже не потрібно буде переживати, чи буде хоча б мінімальна необхідна допомога, чи не буде, це не є достатні гроші, але це є, якщо хочете, така гарантія, яка буде нас оберігати між можливих політичних змін, і не тільки в Штатах, але й в Європі. Там теж будуть непрості вибори. Ну і, власне, менеджмент НАТО буде 100% ефективнішим. Там є поки що непрості занепокоєння, і не тільки у наших угорських в лапках друзів, але й, наприклад, у американців, які кажуть, а якщо це передати НАТО, то як буде працювати Рамштайн, там вже майже 50 учасників, а як ми їх будемо тримати? І вони зараз тримаються на американському лідерстві. Ну і ще багато аргументів, не будемо втрачати час. Так що дискусія поки що йде, але те, що я чую з Брюсселя, це засідання міністрів закордонних справ, насправді було дуже корисним. Як правило, міністри збираються, щось таке говорять один одному і рухаються далі. А це була, ну от я щонайменше від чотирьох людей, які там були, почув, що це дійсно була змістовна дискусія. Ну і третє питання, яке всіх цікавить, а що буде на Вашингтонському саміті, чи буде там якесь зрушення вперед? До цього я, чесно кажучи, ставлюся дуже обережно, навіть скептично, але це ніяк не означає, що потрібно там, як кажуть, покласти руки, розслабитись і сказати, а давайте вже писати стратегію на час після Вашингтонського саміту. От, як на мене, з точністю до навпаки. Тому, якщо говорити, склянка там напівпуста чи напівповна, ну точно не напівпуста. Тарас Батенко. Пане Павло, в мене два питання до вас професійних. Перше, нас в парламенті не так давно був, кілька днів тому, була спікер Національних зборів Франції. Ми мали можливість з нею поспілкуватися, як лідери парламентської фракції і групи. Потім в парламенті вона мала надзвичайно блискучий, як на мене, спіч. Ми спостерігаємо, що Франція в останні місяці стає фронтменом в ряді питань по озброєнню, по обороноздатності України. І не тільки це стосується заяв Макрона, які всіх свалювали, але й стосується те, що в рамках Рамштайну Франція стає фронтменом по ряду оборонних коаліцій по постачанню ППО, танків, дронів і так далі. Але в цьому контексті, чи не здається вам все-таки, що це боротьба за лідерство з Німеччиною? І в контексті НАТО, про яке ви говорите, чи не говориться про те, що в контексті майбутніх президентських виборів Америки НАТО змушене буде стати
замість американоцентричного європоцентричним, і чи Європа витягне НАТО з цієї точки зору не в ущерб собі і насамперед для нас не в ущерб нам? Це перше питання. І друге питання в контексті все-таки американської допомоги. Ну, останні заяви спікера Джонсона, вони не те, що додають ентузіазму, ну, вони не зовсім розхолоджують, вони виходять начебто на якісь голосування, вони зараз знову відкладаються ці голосування щодо конкретної фінансової допомоги Україні. Як ви ставитеся до цього пакету, який теоретично, потенційно може бути запропонований Джонсоном? Чи буде він сприйнятий нами, якщо це буде чисто кредитний портфель? Бо я так розумію, що в цьому кредитному портфелі ми вже, очевидно, можемо забути, я вже в цій студії говорив, про пряму фінансову допомогу в бюджет України в рамках там 12 мільярдів, чи вже 10, чи 8 мільярдів, скільки залишилося до кінця поточного року місяців. І, очевидно, чи це не буде для нас, так би мовити, ну, скажімо так, тою ношою. Ну, ми розуміємо, що ми вийдемо з цієї ситуації, що все одно це кошти, які трансформується в зброю, яка надійде до нас, і питання часу, коли до нас, але питання честі, гонору і питання стратегічного партнерства Америки. Як ви ставитеся до потенційних пропозицій Джонсона і результативності їх проходження у Конгресі і Сенаті? Дякую. Дякую, пане Тарасе. Я фанат заяв Макрона, хоча багато моїх друзів і в Штатах, і в Німеччині кажуть, ну розумієш, Павло, ну він вже поставив нашу натівську солідарність під певне питання, і краще б ми тут спокійно, конфіденційно продовжували обговорювати і питання про війська, про розміщення війська. А це питання обговорюється, ну, мінімум 10 місяців, те, що я знаю, можливо, і більше, і французи його штовхають. І на професійному, і на військовому рівні. Але я вважаю, що Макрон в правильний момент правильно випустив цього джина з пляшки. І тепер ця тема має публічний розголос і публічне обговорення. І коли воно не йде на якомусь професійно-бюрократичному рівні, і коли всі починають там малювати чергові червоні лінії, Макрон сказав дуже просту річ, яку я постійно кажу, ну, може іншими словами, і які я симпатизую. Він сказав, да, до біса ті червоні лінії, потрібно припинити їх малювати. Давайте працювати в рамках стратегічної позитивної невизначеності. Якщо Путін нас намагається розводити на те, що він що хоче, то і робить, і не малює собі червоних ліній, давайте і ми скажемо, що у нас немає таких явно визначених червоних ліній. І тоді ми готові піднімати ставки. А як ми їх будемо робити? Це наша справа. І от такий підхід мені симпатичний. Чи бореться він за лідерство в Європі? Однозначно. Він хоче бути лідером нової стратегічної Європи. Колись він говорив про стратегічну автономію. Як на мене, цю ідею можна кудись там закопати і починати говорити про європейське стратегічне лідерство. Що стосується цього балансу між Штатами і Європою, я великий, дуже великий, знову таки, фанат, щоб НАТО було побудовано на двох пілярах – на американському і європейському. І вони були збалансовані. Певні речі американські все одно залишаться найкрутішими. Ну, подивіться на американський бюджет, подивіться на те, що у них робиться. А третій пілар, і це якраз сьогодні відбулося, це була зустріч з азійськими союзниками. Там були австралійці, новозеландці, японці і корейці. І це те, що насправді нервує Китай, коли вони кажуть, ну а що, НАТО з'явиться ще й в Тихому океані. І це теж така логіка, давайте не малювати червоних ліній. Якщо будете себе гірше поводити, то може і з'явиться, а може і не з'явиться. І от така стратегічна логіка мені насправді подобається. Але те, що робить Макрон, це він робить в тому числі для того, щоб зробити Францію одним з лідерів. Що стосується пакету, його поки що немає. Він, як на мене, кожні два дні там щось таке перемальовується, переписується. Ну, тобто я вже що тільки не чув. Ну, але зараз виглядає так, що і частині республіканців, і Джонсону дуже важливо внести туди, ну, хоча б
Так показово або на квазі формально якусь частину, яку можна буде продати в політичному сенсі як кредитну. Продати своїм виборцям, сказати, ну от же ж є така частина. Це не означає, що Україна і українці будуть її віддавати завтра чи післязавтра. Але в якийсь момент, коли вони зможуть. І ця логіка, вона якась гібридна. Чи це така позитивна гібридна логіка? Це, звісно, питання. Але, скоріше за все, пакет, який врешті-решт там буде погоджений для винесення на голосування, там буде і те, і те. Тобто, в ідеалі допомога б мала домінувати і складати не просто більшу, а домінуючу частину. І якась частина має бути, ну, це механізм, який на кшталт ленд-лізу, але не зовсім такий. Тобто, я вже не буду всім тут морочити голову якимись нюансами. Якщо б такий баланс був в американському пакеті, і за рахунок цього все ж таки це пробило блокаду, і вони проголосували це в наступні тижні. Ну, так я розумію, там плюс-мінус 20 число, там, скоріше там за 20 число, якщо... Ну і плюс вони ж тільки що вийшли з цих пасхальних канікул, а у них Пасха, у всіх республіканців, це ж святе. Тому це може було б і не ідеальне, ну ми всі розуміємо, що це не ідеальне, я з вами згоден, але якесь рішення, яке б відкрило для нас критичну допомогу. І ми ж всі прекрасно розуміємо, що станом на сьогодні американців замінити не можна. Щоб Європа не робила, тобто в якомусь там 27-му році, ну можемо з вами помріяти, порахувати, там 28-му, але ні завтра, ні післязавтра американців європейці не замінять. Тому американці нам критично потрібні, і дуже важливо, щоб американці цей пакет реально пробили. То і для нас це буде додаткова гарантія. Ми з вами говорили про натівський цей пакет, який обговорюється, але американський пакет до виборів для нас би був такою мінімальною гарантією. Пане Павло, підбиваємо підсумок. Американці нам критично необхідні, їхня допомога нам критично важлива. На цьому ми ставимо крапку в ефірі телеканалу «Еспресо». На ютубі проєкт «Говорить Великий Львів». Продовжуємо працювати. На ютубі продовжуємо працювати. Усім гостям дамо короткі підсумки. Сказати про те, що ми сьогодні обговорювали. Пане Павло, я хотів вас про що ще запитати. Це важливо. Зараз така трошки таке нагнітання, певне, в телеграм-каналах з приводу потенційної атаки Ірану на Ізраїль. Ми ж розуміємо, ну, ми не військові експерти, зараз не будемо аналізувати, відбудеться вона, не відбудеться. Але якщо ми уявимо, що вона відбувається, найтакий більш песимістичний сценарій, можливо. Ми ж пам'ятаємо, як це повпливало на те, на увагу до України, коли Ізраїль атакував Хамас, так? А тут цілий Іран. Це взагалі може стати, ну, такою дуже серйозною віхою на дорозі, а можливо вже і на порозі Третьої світової війни. Що ви про це думаєте? Чи, можливо, завчасні такі повідомлення, що Іран може атакувати Ізраїль своїми серйозними військовими потугами? Я гадаю, що іранська відповідь буде. Я думаю, що вона може бути як пряма, так і асиметрична. Скоріше за все, і така, і така. Тобто буде завдано удару в одному з місць. І я думаю, що можливі атаки на танкери, можливі атаки в Червоному морі, можливі, атаки біля Армузької протоки, і через неї проходить дуже багато нафти. Це непроста історія, в тому числі і для нас. І я думаю, що в Кремлі будуть дуже радіти, оскільки будь-яке підняття ціни на нафти їм, звичайно, в плюс, оскільки вони через це фінансують війну проти нас. Чи іранці хочуть зараз іти одразу в велику війну? Моє відчуття – ні.
Тобто вони завдадуть удару у відповідь і подивляться, що буде. Вони прекрасно розуміють, що цю атаку не можна спустити без нічого. Це один з ключових керівників корпусу вартових Іранської революції і, власне, удар по дипломатичному представництву. Але, тим не менше, вони не будуть, як на мене, одразу піднімати ставки до Великої війни. Що вони теж можуть зробити? Вони можуть задіяти когось своїх проксі. Це може бути Хізбала. Це може бути нове підняття ставок навколо хусітів. Так що в будь-якому разі локальна ескалація буде, чи буде одразу глобальна ескалація? Моя відповідь станом на сьогодні – ні. Але ви прекрасно розумієте, що ситуація змінюється, і завтра моя відповідь також може змінитися. Дякуємо, Павло Клімкін, міністр закордонних справ України 14-19 років, співзасновник Центру національної стійкості і розвитку. Підсумовуємо, Оксана Юринець. НАТО – ваше питання. Що може бути? Так. Може бути дуже багато всього і дуже різного, але я погоджуюсь тут з паном Павлом в тому числі, що, знаєте, коли на початку грудня, коли на Кіпрі відбувалася така закрита зустріч, і говорили, власне, що по Ємену можуть там об'єднатися, наприклад, британці і американці, і вони, ну, про літаки, так? Я кажу, нам треба літаки. Якщо б ми мали ту частину літаків, яку вони там використали в два дні британці з американцями, думаю, ми б багато що могли відвоювати навіть своїх територій. Але ми не Ємен. Але так само ще було правильно, чому дружба з Америкою. Насправді те, що нам потрібно розхідники для артилерії, це виробляє Південна Корея і Йорданія. Йорданія і Австралія – це є країни розширених можливостей про НАТО. Вони не є членами НАТО, бо не можуть бути географічно. Але вони мають те, що нам потрібно. Так от, щоб ми зрозуміли, продати нам можуть це тільки тоді, коли на це буде добра воля Сполучених Штатів. Тому формати, які можуть бути і про після виборів вихід там Сполучених Штатів, ну це одна історія. Але треба говорити, що Труман після Другої світової саме в Америці створив НАТО. Спочатку було 12 країн, сьогодні ми маємо 32 країни. І це в тому складі, саме за цей період часу, 75 років, іншої безпекової системи не було придумано. І сьогодні окремі країни, члени НАТО, намагаються в тих питаннях і Близького Сходу, і Тихого океану, сьогодні прогнозувати якісь певні події. Тому, коли ми говоримо про Рамштайн, колись було важко пояснювати, що то, і тут чому я буду пов'язувати з парламентською дипломатією. Тому що парламентська асамблея НАТО, в якій мені довелося працювати, і які завдяки якій Швеція і Фінляндія змогли дуже швидко вступити в НАТО, це була якраз ця парламентська дипломатія, яка би мала допомагати сьогодні Україні для перемоги. І тому депутати реально потрібні на всіх майданчиках, де можна про це говорити. Бо що насправді для мене здивуванням було, що після зустрічі з урядом, наприклад, Кіпру, буквально там за кілька днів вони прийняли припис заборону обігу російського рубля. Насправді країна члена Європейського Союзу, виявляється, до 6 грудня 23-го року там ще був обіг російського, тобто треба працювати. І ці такі речі, які нам здаються, що вони само собою мають відбутися, вони не відбуваються без нашої безпосереднього постійного впливу. До речі, в 2014 році, що дало можливість стримати Україні цю російську навалу, це було те, що наш спосіб військ злагоджено працювати, наприклад, як сухопутні війська, артилерістам, танкістам, піхотинцям і саперам, не в спосіб радянської армії, а вже в спосіб стандартів НАТО, показало, що до цього не була готова Російська Федерація. Ми швидко вчимося. Ми нація, яка навчилася швидко мобілізовуватися, швидко вчитися, швидко адаптовуватись. Тому наші діти 13 років думають про 3D-принтер, як складати дрони. Я думаю, що от цей момент для НАТО і в конфігурації безпеки ми з вами тут не один раз говорили, що, власне, східному фланзі НАТО без України не може бути взагалі жодної безпеки. Тому станом на зараз для нас нам треба чітко говорити, що нам потрібно. Нам потрібні літаки. Ми на них чекаємо вже з минулого року дуже довго і думали, що це буде весною швидко, вже весна скоро закінчиться. Тому станом на зараз треба конструктивний постійний діалог і співпраця. І вона не може бути в особі ось одного напряму. В країні обов'язково, щоб сконсолідовано працювали всі гілки влади. Президентська, парламентська, урядова. Саме на цих всіх рівнях воно, і крім того, громадський сектор, місцеве самоврядування має бути зрозумілим, який є сценарій. Для всіх є прописані ролі. І якщо на якомусь етапі хтось не працює ефективно, то жодні стандарти, жодна система, яка придумана 75 років тому, натівська, не буде працювати. Тому що НАТО – це завжди про стандарти у всьому.
і з точки зору захисту людських прав, і в тому числі стандартів освіти, медицини, відповідно військової воєнної справи. Тому станом на зараз, що для нас найважливіше і ключове є, не робити своїх помилок, побачити, як це вже було, і пробувати цього не повторювати. Бути, насправді, дуже часто, можливо, голосно промовчати інколи, та, щоб потім дуже швидко, з точки зору своїх національних інтересів, отримати те, що нам потрібно. А нам зараз потрібно найголовніше те, що ми не можемо самі собі дозволити чи зробити, чи якийсь спосіб організувати. Це ресурси, це зброя і це відповідні кошти, які необхідні, щоб пришвидшити перемогу, її швидше закінчити і бажано залишитися живими. Знаєте, найбільше, що ми зараз один другому бажаємо, це щоб ви були живі. Та? Оце найголовніше, що має бути. Свідомо, підсвідомо, фізично. Тому багато завдань, і насправді світ змінюється, світ живе своїм життям, він не живе життям нашим, українським чи українцями. Перманентно може змінювати ситуація в країнах через вибори. Це говорять чехи, не заперечують, вони кажуть, через півтора року може змінитися ситуація, тому використати шанс і можливість. Зараз Німеччина почала готувати фактично ініціативу саме чехів, готувати нам цю передачу необхідного, те, що є. Тому дуже важливо станом на зараз зрозуміти кожного свою роль і на своєму місці робити ефективну свою роботу. Всім. Сергій Гнатуш. Вступити кудись, щось, все діло не хитре. Треба розуміти, заради чого ти це робиш і які будуть наслідки. Для того, щоб за тебе вписалися, не обов'язково бути членом якогось кружка чи кружком чогось іншого. Стоїть питання, ти маєш викликати довіру. Тобі мають вірити, за тебе мають хотіти боротися. Ми довели всьому світу, що ми ті, заради кого вартує боротися. Стандарти НАТО помінялися в ході цієї війни. Вони багато що змінили в своїй доктрині застосування від військ, закінчуючи до реагування. Вони вчаться на нашому конфлікті. Напевно, більше, ніж ми вчимося їхнім стандартам. А чи потрібна нам їхня допомога? Однозначно так. Чи справимося ми без допомоги союзників? Я не буду відповідати на це питання, але я пам'ятаю, що Миколаївське ТРО героїчно стояло, там би не втрималися жодні підрозділи НАТО, вони б відступали. Я пам'ятаю, як боролася Охтирка, які стирали з лиця землі. Я пам'ятаю, як працювала 93-я, як вони трьома зубами впиралися в землю, і чи там кількість снарядів було на один наш постріл 20 російських. Ці стандарти НАТО можна було так скрутити і сховати глибоко і далеко. Наша земля, наша воля, наше майбутнє наших дітей. Це ми маємо з цим лягати спати і з цим прокидатися. Буде допомога? Гаразд. Нема допомоги? Можемо сподіватися лише самі на себе, на наш парламентарій. Він наш. Вони наші. І нам жити, нам творити, максимально бути єдиними, жити одними цінностями, не шукати щастя в чужому вікні, а будувати своє майбутнє. От тільки тоді буде успіх. Іван Магда. На жаль, протягом останніх місяців ми втратили одне з досягнень української дипломатії – двопартійну підтримку Сполучених Штатів. Не лише через Україну, через дії України. Звичайно, тут головна заслуга Трампа і його команди. Вони розхитують так, щоб іти на вибори. Не забувайте, що будуть не тільки президентські вибори, а вибори мажоритарні до Палати представників. І, відповідно, республіканці орієнтуються на того, хто буде виступати локомотивом. За цю втрату нам доведеться заплатити зміною парадигми. Не працював закон про ленд-ліз за Байдена, і минулої осені він зупинився. Тепер нам треба наполягати, говорити, ми вистояли в перші дні, ви казали, що ми розвалимось, ми не розвалилися. Ми зараз надійний партнер, і ми готові йти на ленд-ліз, в тому числі. Чому? Тому що це гроші, які будуть працювати на американську економіку. Ми маємо створити у американців інтерес. Тобто, з одного боку, у діючої адміністрації, а з іншого боку, у республіканців, щонайменше, оборонно-промисловий комплекс традиційно спонсорує республіканську партію, на неї впливає. Мені видається, що це
найбільш вірогідний на сьогоднішній момент варіант, тільки я поки не знаю, як Україна донесе це бачення до своїх заокеанських партнерів. Тому що прагнення донести їх якимись кавалерійськими наскоками, воно, на мою думку, неефективне і непродуктивне. Тарас Батенко, ви були, якщо не помиляюся, минулого року в Сполучених Штатах, так? Тоді, коли ще народних депутатів, судячи зі всього, випускали за межі кордону. А ні, ну, народних депутатів, насправді, випускають. Знаєте, народні депутати багато нагрішили, треба сказати. І причинно-наслідковий характер невипускання меж це до кінця розуміємо. Хоча ми розуміємо, що наскільки це питання законного характеру невипускання теж, і що воно має свій негативний резон в контексті міжнародних інституцій. Ми були в Вашингтоні двічі минулого року в рамках тимчасової спеціальної комісії по озброєнню, де я є секретарем. Пані Олександра Устінова очолює цю комісію. Ми зараз готуємося, я думаю, знову їхати чи летіти в Вашингтон. Дай Боже, щоб все-таки якийсь пакет був проголосований швидше. Я не погоджуюся з колегою про те, що ми втратили двопартійну підтримку, тому що ми постійно зустрічаємося. І буквально вчора чи позавчора в Києві велика міжпартійна, двопартійна делегація конгресменів і сенаторів з парламентарями України, які приїхали. Це і республіканці, і демократи, причому ті республіканці, які дуже активно підтримували, а зараз не дуже активно підтримували, всі зараз у Києві, ну, дехто з них у Києві. І Лінсі Грем, який нещодавно приїжджав зустрічі з президентом Зеленським, мав, і який, власне, вважається трампістом, то той, який озвучує позицію Трампа. Я би не згущав в тому плані, що все пропало, коли влада в Білому домі поміняється. Я не вважаю, що буде катастрофа в плані двопартійної підтримки. Я більш ніж переконаний, що така двопартійна підтримка зберігається по сьогоднішній день. Інше питання, що виборча кампанія і риторика виборчої кампанії в будь-якій країні, а НАТО, Сполучені Штати Америки, вона внесла свої негативи стосовно України, і ми це відчуваємо в цих неголосуваннях, які сьогодні відбуваються. Але я вважаю, що Америка не відсуралася в Україні, і вона розуміє, що це для неї буде, ну, скажімо так, іміджова стратегічна поразка і поразка перед своїми союзниками, іншими союзниками, якими є в Європі, в Європейському Союзі. Америка не може собі дозволити реваншу Путіна, а відтак і реваншу Китаю, а це взаємопов'язані речі. Тому що ми ж бачимо, що вісь зла, про яку ми, до речі, говорили Маконелом, який є лідером республіканської меншості в Сенаті, він продукує цю ідею, не ідею, а цю нераціональну вість зла, яка сформувалася диктаторськими режимами, і вона найбільше хвилює сьогодні Сполучені Штати Америки, весь демократичний світ і західний світ. І хто бореться з тою вістю зла, як не Україна? І саме Україна є індикатором. Чи світ зла поборить Україну, зламає її хребет? Чи Україна за допомогою західного світу, демократичного світу переможе цю вість зла? Бо це не тільки боротьба з Росією, це боротьба прямим чи опорядкованим способом і з Північною Кореєю, і з Іраном, і певною мірою, ми тут не хочемо про це говорити, з Китаєм. Певною мірою, хоча Китай відсурався і має свою програму мирного співіс... На стратегічному рівні. На так. стратегічному рівні і так далі. Я думаю, що по Китаю це питання окремої нашої дискусії та далі. Погана новина для нас полягає в тому, що російська економіка швидко відновлюється, якщо вірити західним міжнародним експертам. Каже, що ніби вона вже достатньо відновилася, і 6% ВВП вона сигнує на військове виробництво і на забезпечення армії, це достатньо велике. І менше заробляти олігархи не стали. Ви ж бачите список Forbes, скільки зараз олігархів, мільярдерів в Росії стало. Це все говорить про те, що Росія активно торгує, знову ж таки, через Китай і, зрештою, через наших допомоги наших деяких міжнародних партнерів. Погано для нас, що ми на цьому, що ми не заробляємо, українська економіка активно не заробляє. Очевидно, що ми самі не виживемо ніяк. І наших людей не вистачить, не вистачить. Тому я думаю, що це головна біль, з якою Європейський Союз засинає і просипається, і Америка так само, може, меншою мірою засипає, просинається, як завершувати війну в Україні.
як завершити війну між Україною і Росією. І очевидно, що станом на сьогодні ми, я думаю, що ми розуміємо, що в інтересах і Європи, і Америки не є, щоб Україна програла в цій війні. Тому для мене беззаперечним є, що ця допомога буде тривати. Ну, я не можу сказати стільки, скільки треба, так мовити, але допомога буде тримати однозначно. Добре, що ви про це кажете, тому що ну, ми б теж з радістю послухали владу, якби вона була тут у студії, або хоча б згоджувалася включатися скайпом і розповідати щось, тому що ну, лише для того, щоб українці розуміли, що відбувається. Можливо, не все так страшно. Можливо, все робиться, всі діалоги ведуться, і все в нас, ну, все в нас точно буде добре, але там ну, все добре. Але ну, вони не так охоче йдуть на контакт і комунікацію. І ми це повинні, ну, ми це говоримо, ми в прямому ефірі їх закликаємо долучатись до наших ефірів. Пане Пясецький. Ну, моя така думка, українці, дуже часто я стикався з таким явищем, що чекають якогось певного чуда, що от дадуть нам F-16, все, ми переможемо. Дадуть нам Абрамси, переможемо. Дадуть там Storm Shadow, переможемо. Тобто українці чекають певного чуда, що от дадуть якусь вундервафлю, чудо-зброю, і все в нас буде класно, і відвоюємо, вийдемо на кордони 91-го року. От. Але проблема в тому, що більшість українців не розуміють, що в F-16 треба посадити пілота. Ну, ладно, це висока кваліфікація, але в Бредлі треба посадити оператора-навідника, механіка-водія, те саме стосується там Абрамсів і тому подібне. І часто звучить така фраза, і, зокрема, ви говорили, що має стати перейти на війну дронів, там тому подібне. Ну, насправді, війна дронів, вона вже є. Вже зараз більшість уражень особового складу ворога чи військової техніки, це здійснюється дронами або за допомогою дронів. От. Але проблема в тому, що цими дронами теж треба комусь управляти. Танками теж треба комусь управляти. І нещодавно я там спілкувався з одним своїм товаришем, не буду називати підрозділ, в якому він проходить службу. В них склалася парадоксальна ситуація. Тобто в них є розвідувальні дрони, за допомогою яких вони можуть там виявляти цілі і коригувати вогонь артилерії. Але в них лежить там більше сотні FPV-дронів, на яких просто немає оператора. Тому, ну, були певні втрати, і здавалося б, така інтелектуальна професія, яка має трішечки вищий шанс на виживання, і теж на цю вакансію немає людей. Тому українцям треба все-таки трошечки приходити до розуміння, що не буде ніякої вундервафлі, нічого, сама по собі зброя не воює, сам по собі танк не їде, FPV саме по собі не летить, а треба включатися всім і іти в Збройні Сили і мобілізовуватися через рекрутинг, через ТЦК, знаходити собі військові частини і наносити вогневе ураження ворогу. Все. По-іншому ця війна не закінчиться. Андрій Шараскін. Я радо підхоплю розуміння такої воєнної республіки, що якщо ти хочеш бути громадянином цієї країни, ти за неї воюєш, ти долучаєшся в той чи в інший спосіб. А інакше ти можеш бути мешканцем, сплачувати податки і таке інше. А от, але не бути громадянином. Громадяни впливають якраз на майбутні вибори. Тому ми якраз в правильному напрямі, я переконаний, що рано чи пізно таке розуміння все-таки буде панівним про таку воєнну республіку Україна. З однієї сторони, з другої сторони, звісно, нам складно без допомоги. І може бути ще складніше, я підозрюю, буде набагато складніше, тому що в якийсь момент європейці зрозуміли, що вони запаси віддають, а оборонні замовлення нові, вони бюджети заклали, але ж їх ще треба виготовити. А це довго. Вони ж допомагають вже шові виробляти там сірка. І виявляється, вже, що це виявляє настільки довго, а тут раптом почали з'являтися карти. І виявилося, що з Білорусі напряму в Калінінград, так там зовсім нічого.
А якщо туди Білорусь, яка раптом каже, що готується до війни, підуть російські військові, або Вагнер раптом на з'єднання в Калінінград, то виявиться, що прибалтійські країни взагалі уже будуть в повному фактично оточенні. І тоді навіть не потрібно сценарію по частковому захопленню або по виходу на перші рубежі, на рубежі першої оборони НАТО, що можна зробити це малою кров'ю. І коли звучать вітальні слова від нелегітимного, але новообраного президента РФ про те, що вони підтримують гагаузів, про те, що вони будуть підтримувати Молдову в свій спосіб, то відразу ж якби згадується кадрована армія в Тирасполі, яка розквартирована. І раптом європейці зрозуміли, що стоп, а що ми будемо робити? І вони прямим текстом почали про це говорити, що ми втратили так справді багато часу, що ми, по-моєму, прорахувалися з супротивником. І з цього всього почалося те, що вони почали робити свої соціологічні дослідження, ну все ж накатано, соціологічні дослідження, скільки будуть готові захищати. Ми їх всі бачили, ще, по-моєму, з минулого року вони почали це робити. Кілька відсотків. Готові, не готові, в який спосіб, що ж ми будемо робити, як? А нам же ж потрібно тоді формувати громадську думку. Тоді починають з'являтися лідери, які справді беруть на себе і стають на чолі процесів, що стоп, рано чи пізно ми таки докотимось, краще пізніше. Тому, звісно, потрібно, щоб не було відкрито в напрямі Європи нових фронтів. Тому потрібно якось це купірувати, і щоб це все залишалось хоча б в цих межах, в яких воно є на Україні. І добре, тому, і погано для нас. Звісно, але тут ми нікуди не дінемося. Ми як фронтир, який хочеш, не хочеш, сусідами не змінимо, все одно змушені будемо вирішувати, а як же ж ми будемо робити це на потім. І тому, вертаючись вже до воєнної республіки або до воєнної козацької держави України, цікаве коли були полки київський, полтавський, харківський, які виходили, збиралися. Це ж є наша територіальна оборона. І економічний устрій, який мали забезпечувати. І місцеве самоврядування, яке працювало і мало право напряму. То, що зараз немає. І законопроект, який не вноситься в зал про те, що... Дати можливість це робити закон. Законно. Не збирали. Які зараз на території Російської Федерації. Це маємо. Казати, це навіть, у поляків не області, а воєводства лишилися. Цікаве визначення. Насправді, ми сьогодні багато пропозицій зробили. От пан Шараскін також з визначенням української держави. Воєнна республіка. Слуги народу сьогодні, слуга народу Юрій Кременчук погодився, що потрібна нова коаліція. І, ну, бачите, побачимо, як все буде. На сам кінець я попрошу сьогодні виведемо просто для, ну, як для позитиву, для інформування. Та? Картинку, яку запостив міністр оборони Великої Британії до 75-річчя оборонного альянсу НАТО, порівняння, скільки чого є у НАТО і скільки чого є у Російської Федерації. В 4 рази більше танків, в 3 рази більше, це більше у НАТО, в 3 рази більше підводних човнів, в 4 рази більше ударних гвинтокрилів, у 6 разів машин піхоти більше, у 4,5 рази кораблів, у 8 разів ракет. Ну, і так дивишся на цю статистику, а вони дуже переживають за те, щоб Російська Федерація не спробувала напасти на країни НАТО. Треба якимось чином пояснити, щоб це Росія переживала, не дай Боже, не спровокувати оцю потужність країн НАТО. Дякуємо за увагу. Проект «Говорить Великий Львів» традиційно щочетверга. Сьогодні дещо затягнули, мусимо завершувати. Скоро комендантська година. Усім
нашим гостям треба їхати додому. Усім нашим глядачам кажемо на добраніч і спокійної ночі. Дякуємо, що були з нами, що писали коментарі. В суботу в нас суботній стрім. Будемо говорити з експертами про теми, які будуть найактуальніші в той день. Але разом з тим і позгадуємо 5 років проєкту «Говорить Великий Львів», що було найцікавіше. Ну, щось розкажемо вам. Залишайтеся з нами, пишіть коментарі. Дякуємо, що ви з нами.